Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють я, Селепка, і Віталій Школьний. Ми дякуємо кожному нашому глядачу за увагу і довіру. І протягом наступних годин поговоримо про теми, які впливають на наше з вами життя. І, зокрема, ми розпочнемо із розмови про можливу появу західних військових в Україні. Отже, коли на нашій території можуть таки з'явитися французькі інструктори і чим вони будуть корисні українському війську, про все це йтиметься далі. Я би цю тему назвав навіть головною темою весни, або навіть і головною темою року, бо дедалі більше країн світу заявляють про готовність навчати українських військовослужбовців або навіть відправити задля цього своїх інструкторів до України. Безсумнівним лідером у цій ініціативі є президент Франції Еммануель Макрон. Він не лише запропонував надіслати до України обмежений військовий контингент, але й визвався створити коаліцію країн, яка надійшла до України інструкторів. На думку Макрона, Київ потребує саме такої допомоги, і це збільшило б ефективність навчань. Із потенційних учасників коаліції інструкторів наразі зголосилися Велика Британія та Литва. Утім, більшість партнерських країн ставляться до ідеї Макрона обережно. Так, Польща, Німеччина та Чехія готові проводити військовий вишкіл українців, але на своїй території. Детальніше про цю тему ми поговоримо із нашими гостями. З нами сьогодні Людмила Покровщук, доктор філософії та експерт із внутрішніх та зовнішніх політик. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Також із нами на прямому зв'язку ми почуємо Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Поки що почнемо із вами, пані Людмило. Отже, Макрон говорить про коаліцію партнерів, які будуть готові відправити своїх інструкторів в Україну, можливо, в майбутньому. Але спершу Макрон говорив, що Франція окремо готова направити своїх людей. Чому зараз він заявляє про коаліцію? Що це означає? Це радше про те, що Франція, вона втрачає лідерство і якусь рішучість в цьому питанні, чи навпаки розширює підтримку? Ну, ми пам'ятаємо, коли це сталося, ця заява, да, на початку року, коли Макрон заявив, в общем, про інструкторів, які потрібні от Україні, і от у нього була така ініціатива. Но за останній час, знаючи, у нас, в общем, Еммануель Макрон, він така яскрава особистість, яскравий президент і вообще яскрава людина, який любить багато таких гарних дає заяв, але по факту ми маємо те, що маємо, да, ну, скажемо на правду, все-таки Франція у нас сьоме місце по тому, як вона по допомозі, по військовій допомозі Україні. Так? Зрозуміло, що Макрон дійсно він політик. Ну, як любий президент, він політик. Тому багато його заяв є політичні заяви. І, але вони ж повинні підкріплюватися фактажем. Да? І отут по фактажу не завжди виходить так, як він заявляє. Хотілося б, звісно, зрозуміло більшого. Дійсно, на сьогодні їхній генштаб, він розіслав близько 10 країнам запрошення до такої коаліції. Це там у нас, по-моєму, Британія, США, вони Швеція. Вони пропонували Німеччині долучитися? Ні. Німеччині вони не посилали. Цікаво. Да. Це їхня офіційна заява їхнього генштабу, що вони саме Німеччині, вони не надсилали це запрошення. Але ж ми вже знаємо, що після цього запрошення воно було, це 9-го була їхня заява, що вони надіслали, вони сказали на минулому тижні, тобто дебто це було днів 12-13 тому, як вони надіслали ці запрошення. На сьогодні, ми знаємо, зголосилися країни Балтії, того, що вони зустрічали, зустріч була зі Стефанчуком, він їздив до Польщі, там вони, їхня була офіційна заява, до речі, там і поляки були, так як це було на території Польщі, і країни Балтії і Польща заявили, що якщо вони приєднуються до коаліції, і якщо буде напрацьований повністю план, то їхні інструктори дійсно буде вирішено, вони поїдуть в Україну. А вернемося тепер до Макрона. А як ви взагалі оцінюєте ось цей план? Він зараз напрацьований? На якому етапі ми перебуваємо із цими інструкторами? Що зараз відбувається? Бо от пам'ятаєте, в травні, я ремарку поставлю, український генштаб і, зокрема, головнокомандувач заявляли, що вже і законодавчо, ну як, нормативна база готується для він, цього. Він, навіть Сирський, заявив, що вже запрошення готове для французів, так? Але після того, ми знаємо, декілька днів у нас заява Росії була, да, що якщо французькі інструктори тут з'являться, то вони будуть там їх відстежувати і якось на них впливати. Після чого МЗС Франції заявило декілька днів назад, що ми, це не припустимо, така заява Росії,
але ми беремо, ще ми подумаємо, як він їм відповісти. Відповіді поки ми не бачимо, що Франція в цьому плані відповість. Щодо цієї ініціативи, зрозумієте, це дуже добра ініціатива. Враховуючи щодо повномасштабного вторгнення, от ми всі говоримо, от інструктори в Україні і на території України, щоб вони були. Так от, до повномасштабного вторгнення у нас з 15-го року постійно інструктори у нас були в Львівській, в Яворівському районі, на Яворівському полігоні проходили навчання. І навчань було дуже багато. І інструкторів там було різного, з різних країн. Це було 4 місії, 4 різних місії, які проводилися. І дійсно, там тільки з 15 по 19 рік було заявлено, що було 20 батальйонів, по-моєму, вони підготували. А за... Це тільки за 4 роки, да? Але зараз, я так розумію, йдеться про більш масштабну історію. Зараз іде історія, розумієте, на території країн Європейського Союзу, да? І зараз іде підготовка. Навіть було заявлено у нас нашим генштабом, що за час повномасштабного вторгнення було підготовлено 100 тисяч у нас. Тобто, навчено, да? Пройшло навчання за кордоном 100 тисяч. Але йде зараз саме на території України, щоб вони були ці інструктори. Тому що зрозуміло, що коли до повномасштабного вторгнення вони були тут, це було легше. Легше було, вони напрацьовувалася логістична система. Легше було в тому, що потрібен було ремонт машин. І це все відпрацьовувалося, як говориться, отут воно працює, і потім воно їде, в общем, їде в нас на передову, там їде на фронти. Але зараз це дуже складно. Ці інструктори, наші навчання, наші військові, вони проходять за кордоном. Поки логістику відпрацюєш, вони туди поїхали. Поки вони там навчились, поки ти їх доставив обратно. А як механізовані бригади? От ми там, наприклад, ще до повномасштабного вторгнення постійно проходили навчання по ремонту цієї техніки. І вони були на Яворівському полигоні. Це все. Да. Я пропоную зараз поставити три крапочки і почути. У нас є нагода зараз почути просто військовослужбовця. І якраз продовжимо з цієї ж точки. Адже до нашого ефіру долучається зараз Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава. Отже, які функції вам, як військовослужбовцю, здається, що іноземні інструктори зараз можуть виконувати в українському війську. Чому французькі інструктори, французькі військові можуть навчити українських військовиків з бойовим досвідом? І яку сторону нашого війська вони можуть посилити найбільше? Підготовка є основою успішного виконання бойових завдань на полі бою. Відповідно, не кожен професійний військовий, який ефективно виконує бойові задачі, має досвід ведення бойових дій, може стати кваліфікованим і професійним інструктором для передачі свого досвіду. Зважаючи на те, що ми отримуємо допомогу в рамках військової допомоги Сполучених Штатів Америки, а також інших країн, які передбачені на певну кількість років вперед, до 10 років вперед, сталої підтримки, це свідчить про те, що наші міжнародні партнери нас не зрадять і буде чим воювати технічно. Для того, щоб воювати технічно, ми маємо мати підготовлений особовий склад, починаючи від піхотинців-штурмовиків і закінчуючи представниками, які будуть операторами високоточного обладнання, високоточної зброї. Це системи радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, це гармати, це системи реактивного вогню, західного озброєння, багато чи інше. Для того, щоб навчити мобілізаційний резерв, який зараз є в рамках мобілізації, ми маємо мати надзвичайно коротке плече логістики. Немає часу зараз вантажити людей, вести за кордоном проходити навчання, повертатися назад. Навчальні центри мають бути організовані безпосередньо в Україні. І, звісно, нам потрібні фахові інструктори, які зможуть виконувати два завдання. Перше – це готувати військовослужбовців до виконання завдань за різними фахами. Друге – це готувати інструкторів зсередини, представників сил оборони, які попередньо виконували бойові завдання, втратили спроможності, але мають безцінний бойовий досвід. Цих людей треба навчити, як передати цей свій досвід. Відповідно, ініціатива, вона надзвичайно позитивна. Ініціатива, вона, якщо буде, вірніше, коли буде впроваджена, вона суттєво посилить обороноздатність нашої держави. Але питання в тому, що дуже довго від політичних заяв до фактичної реалізації того чи іншого рішення. Тому, закликаючи наших міжнародних партнерів, вони мають завжди пам'ятати, що кожен день їхнього зволікання перемножується на інколи непоправимі результати на полі бою.
Мова йде про життя та здоров'я як цивільного населення, яке тероризує Російська Федерація за рахунок своїх ракетобомбових ударів, так і про життя здоров'я безпосередньо військовослужбовців, які виконують бойові завдання від мінці НОРД. Чим швидша оперативність прийняття рішень, тим більше спроможності в Україні оборонятися і, як наслідок, деокупувати свою територію. Юрію, а розкажіть, будь ласка, про результативність ось таких програм навчання українських військових. Я думаю, що ви у війську зустрічалися з українцями, котрі проходили підготовку за кордоном. Чим відрізняється український військовий, якого навчали українські інструктори, і західні, ну, зокрема, французькі, з котрих ми почали нашу програму? Треба усвідомити, що інструктори закордонні, вони дають базу. Розуміння, усвідомлення, як працює зброя, як працювати в колективі, як виконувати бойові завдання. Але дуже важливо, що після потрапляння військовослужбовця до бойової бригади він проходить загальнообов'язкове бойове зладження. Тому що теорія і тилові навчання, вони суттєво відрізняються від виконання безпосередньо бойових завдань на полі бою. Наприклад, такі дисципліни, як антидронова боротьба, в Російській Федерації зараз відпрацьовується активно, зокрема, і в китайській армії під час підготовки. Україна, перепрошую. Так, ми вас слухаємо. Так, Україна в цьому напрямку, бойові бригади без винятку готують всі своїх піхотинців і інших категорій військовослужбовців до протидії БПЛА. Якщо казати про централізовану підготовку на території нашої держави, це вже впроваджується. За кордоном цих знань поки що не дають. Тому імплементація того бойового досвіду, який є у нас, тих знань інструкторських, які є в наших міжнародних партнерів, має дати гримучу зміст ефективної підготовки нашого особового складу до виконання бойових завдань в найскладних умовах. А коли говорити про навички і пріоритети, передусім, я правильно зрозумів із вашої відповіді, що варто ось цим закордонним інструкторам навчати, як користуватися закордонними зразками зброї. Оскільки в той же Росії номенклатура збройна багато вужча від української, а українському війську потрібно засвоювати і американську, і французьку, і зброю країн Балтії, якщо говорити про ті ж безпілотні системи, і Скандинавії. Це одна із складових, це називається спеціалізована підготовка. До прикладу, водіїв, механіків на ті чи інші номенклатуру засобів, які нам передають в Україну. Артилерійські засоби – та ж сама абсолютна історія. Засоби високотехнологічні, про що ми з вами говорили, ребрер і багато чого іншого. Це спеціалізована підготовка на конкретний засіб. Це одна з невіднятних складових загальної підготовки. Ми також кажемо про масову підготовку наших стрілецьких підрозділів, штурмових бригад, механізованих бригад, водночас тим десантно-штурмових в тому числі. Треба усвідомлювати, що ця підготовка, вона є різна і за напрямками. Комплекс підготовки – це коли в тебе всі сегменти в силах оборони закриті як інструкторами, як українськими, так і західними. І закриті, відповідно, як наслідок підготовленим особовим складом. Я б не став виділяти щось пріоритет або щось виключати. Вся підготовка, вона надзвичайно важлива. Пані Людмило, президент Франції, він не вважає навчання на суверенній території України навіть з допомогою французьких інструкторів якоюсь ескалацією. Він дуже чітко сказав про це після зустрічі в Нормандії. Проте небагато країн, ми вже з вами частково зачепили цю тему, поки зголосилися підтримати таку ініціативу. Яка логіка? Що найбільше турбує ці країни? Що їх зупиняє? Як буде реагувати Росія? Ну, не тільки, розумієте, як буде реагувати Росія, ми всі знаємо. І вони це теж добре розуміють, як буде реагувати Росія. Вона вже висказалася в відношенні Франції, як вона буде реагувати. Але кожна країна, у неї є свої виборці, свій електорат, як він буде реагувати на ці заяви. Також вони розуміють добре, а їхні заяви зараз лунають те, що, да, можуть бути інструктори, але яка їхня буде безпека, як вони будуть убезпечені від того, щоб там, ну, не дай Бог, щось не сталося з ними. І тут, говорю, що потрібно буде додаткові системи безпеки робити для цих інструкторів. Наскільки це зараз доречно? Чи краще надати більше зброї Україні? А от з цим питанням дещо напрацювати кращий план і потім подивитися, як, і потім уже з його, з українською стороною разом так, напрацювати і його впроваджувати.
Ну, ви ж пам'ятаєте, навіть в нас президент Володимир Зеленський, він сказав, інструктори, ми там, добра ініціатива, гарна, але розуміючи те, що потрібен буде захист та безпеки, дайте нам от зброю, ту, що нам потрібно, тієї номенклатури, яку нам зараз потрібно. Він тоді говорить, дайте нам F-16, дайте нам Петріоти, і ми якось і самі справимося. А на даний час. Тобто ви часові рамки описуєте таким чином, коли прийдуть додаткові Петріоти, зокрема від Штатів і Німеччини. Не тільки зараз, ви знаєте, що Байден дав дозвіл вже, що ще одна система Петріот. Ну так, я ж кажу, від Сполучених Штатів і від Німеччини. Тому що і оці країни, вони ставлять такі вимоги, як будуть забезпечені, ну, убезпечені від цього наші інструктори, як вони будуть, де вони будуть знаходитися. Тому що ми ж добре розуміємо, що Росія тільки якщо дізнається, де вони, вона ж буде бити туди. А як ми будемо це все захищати? І нести таку відповідальність ми теж повинні розуміти, що ми ж несемо за цих людей таку ж відповідальність, що з ними щось станеться. І от оці всі багато цих аспектів, багато питань, дійсно, вони політиків, європейських політиків, лідерів тих країн, вони дещо зупиняють в цьому напрямку. Але вони не відмовляються. Ви ж навіть по всім, ну от якщо ми візьмемо ретроспективу по зброї, да, спочатку говорили ні-ні-ні, а потім, коли напрацьовувалися на Рамштаймі, коли на двосторонніх зустрічах. І тоді говорить, да, от може бути, і подавалася зброя. Тому що в цьому випадку, я думаю, буде так само. Якщо Франція вже заявила, вона йде таким локомотивом, і скоріше, що Макрон і далі буде на цій темі апелювати до всіх лідерів, того, що це він хоче бути лідером, він молода людина, і не забуваємо, що це його останній термін. А може він захоче ще балотуватися після цього, він на третій не може, але потрібен був період, і деякі говорять у французьких колах, що він може, це дуже важливо, він може потім знову піти на президентські вибори. Також він може претендувати на інші посади, теж європейські посади, тобто він молода людина, тому його політична складова, для нього це дуже важливо. І він буде цю тему далі повністю її артикулювати. І, скоріше всього, що дійсно буде напрацьований план. План вони будуть узгоджувати. І з часом все-таки, мені здається, що якщо вже він заявив, то десь ці інструктори та появляться. Але коли це станеться, це після того, як будуть вони чітко розуміти, яка буде безпека для їхніх людей. Але дійсно, от погоджуюся з військовим, який був, що, звісно, нам дуже важливо, щоб вони були, тому що дійсно плече логістики. Це основна складова зараз, тому що логістика – це проблема. Я думаю, що варто уточнити у Юрія Федоренка, я звернуся до вашого досвіду. Які би ви виділили навчальні програми, котрі проходили українські військові за кордоном, які варто було б втілювати ось тут, на українській території? Я думаю, що простіше буде сказати, що ми мали проходити за кордоном. Якщо ми кажемо навчання на системи Петріот протиповітряної оборони, повністю логічно закономірно, що ми проходимо це за кордоном, тому що це є пріоритетна топ-ціль як на інструкторів, так і на самі екіпажі, і на самі машини. Якщо ми кажемо про літаки F-16, зрозуміло, що це за кордоном має відбуватися навчання. Якщо ми кажемо про загальну військову підготовку, це все має відбуватися на території України. Більше того, якщо ми кажемо про масові засоби, які нам передають, до прикладу, там, машини, БМП або будь-яку іншу техніку, це все можна організовувати навчання на території України. Що стосується безпекового фактору, партнерам треба нарешті усвідомити. Це дуже, до речі, добре розуміють країни Балтії, які добре пам'ятають, що таке російський чобіт на їхній території. Яке це зло, стільки це горя і смертей. Якщо наші партнери зараз не проявлять сміливості в усіх відношеннях, і я наголошую на тому, що військова підготовка не підміняє собою постачання нам летальної зброї. Це речі абсолютно паралельного процесу. Якщо ми беремо $10, не можна сказати, що замість $10 на озброєння ми витратимо їх на інструкторів. Ні-ні-ні. Це різні джерела, статті фінансування. І це взагалі різні підходи. Зброя нам потрібна сьогодні на позавчора. Інструктори потрібні нам сьогодні на сьогодні. Тому, скоріше за все, спеціалізована підготовка на специфічні такі дороговартісні високоточні засоби, вона має відбуватися за кордоном. Все решта, базова підготовка на території України, ми спроможні організувати, в тому числі і безпековий фактор. Більше того, коли будуть присутні інструктори на території України, дуже важливо буде усвідомити іншу позицію наших партнерів. Уявіть просто ситуацію. З Російської Федерації літак запускає ракету ту чи іншу, яка летить в дитячий садочок. В цей час наші країни піднімають літаки в себе по повітряній тривозі, точно так само.
вони мають можливість збити цю ракету, що вона не потрапила в дитячий садочок. Але перед боротьбою Російської Федерації на поточний момент вони ще цього не роблять. Але за моїм переконанням, це теж лише питання часу, тому що світ має усвідомити, поки що ми витрачаємо Україна найцінніший свій ресурс людей. Вони витрачають лише гроші і зброю. Якщо Україна отримає невдачу, їм доведеться розраховуватись за помилки, слабкість своїх політиків, життями та здоров'я своєї нації. І ті, хто це усвідомили, вже активно діють. Ті, хто ще вагаються, я думаю, що з часом при загальному розвитку подій в Україні вони це також усвідомлять. Пане Юрію, тоді давайте з вами підсумуємо на перспективу. Як ви вважаєте, чи є перспектива у нас побачити західний контингент на території України на лінії фронту? Я маю на увазі не у складі інтернаціонального легіону, як це відбувається уже зараз, а зі згоди партнерів і масово? Інструкторів – так, військовий контингент – ні. Дякуємо вам, пане Юрію. Почули, Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка, був з нами. Спасибі за участь у нашому ефірі. Пропоную зупинитися ще кількома словами на тій самій Росії. Давай. Які кампанії розгортає Росія, щоб цьому всьому завадити? От ми чули про те, що пріоритетною ціллю стане, це сказав заступник міністра закордонних справ Росії Рябко. Рябко, да. Але він так реагує на будь-яку тему. От, щоб не було, так він реагує. Яким чином Росія намагається то, що російською мовою козні строїть і не допустити? Не допустити, ви ж розумієте, те, що ми говорили з вами, зараз Росія, як ніхто, вона у нас такий мастер гібридних війн. Да, у них цілу таку, у них дуже цікава стратегія Герасимова, хто хоче почитати її, хай з нею ознайомиться. Ну, вона називається стратегія Герасимова, тому що він її доповідав просто, да, там її там комплекс писали. І там як розмовляти з своїми партнерами, на той час вони були партнери, європейськими партнерами, все щодо різних питань. Да. І як, що таке Росія? Російське ПСО. На сьогодні ми знаємо, що навіть до нас зверталися наші європейські партнери, як протидіяти цьому російському ПСО напередодні виборів, які ж ось зараз відбулися в Європі. Що Росія робить? Вона розгортає дуже великі кампанії. Великі кампанії з допомогою своїх ЗМІ, своїх журналістів, своїх політиків. Є різні політики, ультраправих багато у нас в Європі, партії, які ну, не проти співпрацювати так тихенько з Росією. Росією йде, що у себе порозмовляти, як це дуже плохо, ці інструктори направляти їх в Україну і ставити різні перепони. Тому оцих розмов дуже багато. Також ви зрозумієте, у нас є деякі такі відомі світові ЗМІ, які іноді дивишся їхні публікації і думаєш, боже, не можна ж таке ж уже писати. Але вони це публікують, і ти задаєшся питання, ну як можна було таке напублікувати, опублікувати. Навіть наш тоді недавно, по-моєму, Центр протидії дезінформації опублікував заяву, вони повні якісь із видань європейських. Це та річ, яка називається, знаєте, є журналістика факту, яка подає факту, а є журналістика думки. Да. І от вони думку когось видають як якийсь доконаний факт. Це величезна погана річ інформаційна. Це дуже погана річ в такому вигляді. Особливо, коли у нас дійсно ми на пікових точках зараз знаходимося в відносинах з Росією. І зараз такий уже пік дійшов цього ІПСО, що ми повністю, якщо Європа навіть говорить про те, що вона не може з нею впоратися, ці кібератаки, які йдуть, інформаційні атаки, які постійно йдуть. І також, дивіться, політики, є ж країни, які, та сама Угорщина, та сама Сербія, які транслюють іншу позицію, говорять, ні, не треба. І це все йде на електорат європейський. І так і в кожній країні починаються деякі сумніви, тому що партії різні. Бюрократична система, така ж, як оце, європейська машина, вона дуже забюрократизована. І оце створює, і коли це інформації вже стільки багато, що це плохо, що це не потрібно, хай йдуть на перемовини, а наші військові загинуть, а потім не забудьте, далі, ну, от недавно була такий перформанс, да, ну, коли гроби, да, під Ейфелеву. А сьогодні виходить французьке видання, де на перших шпальтах знаходиться така карикатура
літака, і такий у нього там в віді гроба. Да? Тому оця вся атмосфера, яка йде біля одного питання, вона дійсно заставляє політиків дуже обережно починають вони до питання, до його вирішення вже підходити. Якби говорять, да-да-да, от Макрон заявив, да, все, от у нього ініціатива. А тут його партія програє на виборах в Європарламент. І він об'являє зараз вибори, розпускає повністю свій депутатський цей корпус. І що вибори будуть? Ви думаєте, до виборів він буде якісь різкі заяви робити? Ну, побачимо. Ну, побачимо, тому що його завдання яке зараз? Мобілізувати свій електорат, спробувати... Так, мобілізувати свій електорат, спробувати. Але не забувайте, хто йому протистоїть. А там Марія Ле Пен, яка говорить, ні. І вона пройшла в Європарламент, вони пройшли ці партії. Тому він буде дивитися, як їхню внутрішню поле, на їхнє електоральне поле. А Росія буде цим користуватись. Вона буде ще більше туди вкладати це все. І це повинні, нарешті, до чого тут хочеться сказати довести, що нам потрібно європейським країнам, нашим західним країнам зрозуміти, що не може бути полумір. Ну, не може бути. Так сталося, що, на жаль, у нас в міжнародному праві ми не можемо до відповідальності притягнути Росію по всім її злочинам, які вона творить. Тому що у нас багато в міжнародному праві просто не закладено, тому що ніхто ж не думав, що це станеться країна, що, допустимо, це буде країна-терорист. Да? От ми говоримо, держава-терорист. А в міжнародному праві нема держава-терорист. Тому ми не можемо її як державу, от за те, що вона окупувала АЗС, ми її притягнути, її світове товариство не може. І нам потрібно... АЗС, ви маєте на увазі. АЗС, так, вибачте. Атомну станцію. Атому, АЕС, так, вибачте. Заговорилася. І такого дуже у нас дуже-дуже багато, що нам потрібно змінювати міжнародне законодавство. Чому ми багато проводимо перемовин? Чого наш президент багато їздить? Наше міністерство працює в цьому плані. Ми проводимо форум, який зараз буде, глобальний форум. І там же ці не просто будуть підійматися питання, а як притягнути її до відповідальності. Про відповідальність Росії давайте відкладемо це. Поговоримо ще про таку важливу річ, про яку говорить постійно Росія. Про ескалацію. От що таке ескалація? Можете розказати? Що таке ескалація для наших партнерів? От чого вони найбільше бояться? Тобто вони бояться якої реакції? Що Путін використає ядерну зброю тактично, нападе на одну з країн НАТО, продовжить масовані обстріли України. Ну, чому? Знаєте, як вони люблять говорити, якщо криса загнана в угол сильно, то в глухий кут, то ти не знаєш, яку вона дію припрямує. Вона може підпрыгнути і дуже тебе покусати. Да? Проте і вони його щук, порівнюють. Він поки що звучить тільки на рівні ядерних погроз, на які, мені здається... Більше нічого і не залишилося, що в Росії залишилося. Як такова, як відмічають наші військові, західні партнери, багато людей, 150 мільйонів, звісно ж, легше кидати в м'ясні штурми всіх, але йому їх не жалко. Зброя, тут теж деякі вже є питання, у нас вже з'явилися, що залишилося? Ядерна зброя. Це те, чого всі дійсно бояться, тому що не розуміють, як вона буде примінена. Це не означає, що він на якусь країну там... Вони пошлють ядерну боєголовку. Ні. Але це може бути десь біля берегів, десь на якійсь нейтральній території, в нейтральних водах. Але щось так показати, що от ми так можемо. Але ж це не ескалація. Ескалація – це підвищення... Це підвищення ставок. Підвищення ставок. І що тоді наші європейські партнери, європейські країни? Ну добре, сьогодні він тут в нейтральних. А завтра він у мене щось зробить. А де гарантія, що він цю ядерну боєголовку, якусь маленьку, там зараз технології різні йде, не передасть яким-то своїм проксі, терористичним яким-то організаціям, і вони не створять те, що дещо було в 69-му році. У нас же ядерний тероризм 69-го року. Да. І це групи і організації. У нас держав не було ще. Ну, якась група. Дещо зробить. Але це зовсім перебір уже. Це виходить за всі можливі рамки. Вони про це думають, що може бути за рамками. Понимаєте? Вони розуміють, що може бути щось за рамками. Щось те, що не прорахували. До прикладу, як не прорахували цю війну. Ну, не прорахували ж інститути свого часу, коли позбавили Україну ядерної зброї. Але ж Путін погрожує, що може передати ядерну зброю своїм країнам-союзникам. І Європа вимушена на це реагувати. Зокрема, переміщувати і свої ядерні потенціали. І про це також яскраво говорив Макрон не так давно, що Європа ладна і сама захищатися, використовуючи французьку ядерну зброю.
Ну, я не думаю, що Макрон буде використовувати французьку ядерну зброю. Спочатку пускає інструкторів свою цю ініціативу. Так чи інакше, Франція – це єдина країна в Європі, яка має свою власну зброю. То, що у нас розміщена американська зброя на території країн НАТО. Ну, дійсно, у нас Великобританія, але вона зараз, якось вона член НАТО, але не Євросоюзу, ще там у нас є зброя. Ну, будемо так казати, але саме великий арсенал ядерної зброї у нас тільки в Росії. Це перша країна номер один у нас на сьогодні, друга йде Америка. І іменно не тільки просто ядерне, тільки дві країни в світі мають тріаду. Але це питання Росія, в тому, в якому стані Америка. Ця зброя у Російській Федерації? Розумієте, останні, ні, за у нас останні 5 років Інститут дослідження ядерної зброї, да, він говорить про те, що у нас, на жаль, в світі порушилася система моніторингу цього. Того, що багато країн закрили повністю свої приховали свої повністю. Ми не знаємо, на якому стані зараз воно є. Британія закрила, коли почалось повномасштабне вторгнення, до речі. Франція також. Хоча в своїх доктринах зараз вони прийняли, що вони розширюють свою ядерну зброю. Ну, Китай там зовсім закрито, Північна Корея, ми зовсім не розуміємо, що там відбувається, але навіть американські дані теж були закриті на сьогоднішній момент. Тому дійсно питання ядерної зброї – це зараз питання номер один, чого і на глобальному саміті воно йде номером один, який вставляє Україна. Тому що вона не просто говорить, у нас от проблема ядерної такої ескалації, а проблема, добре, а як, що робити далі? Ну, добре, от у нас... Яке з питань серйозніше? Ядерна зброя чи передача якихось військових технологій або зброї іншим країнам? От чому я так про ядерну зброю скептично ставлюся? Оскільки в Росії є колишній президент Медведєв, він тільки вустами притулиться до пляшки. Одразу про... президент Медведєв. Ну так, одразу про ядерну зброю говорять. А ось ця передача або заява про передачу якихось технологій і зброї, настільки це серйозна може бути річ, чи її варто сприймати так, знаєте, пам'ятаєте, як колись був жінки-феміністки протестували в якомусь людному місці серед церкви, голі груди показували. Yeah. Чи не є це така демонстрація голих грудей в політичному плані? Розумієте, Росія на сьогоднішній момент, вона ізольована країна в такому цивілізованому демократичному світі, куди вона довгий час йшла, да? Але із-за війни, яку вона почала проти України, вона зараз і санкції в неї ізолювали її. Що залишилося? З ким вона зараз, так, в кавичках, да, товаришує? Да? У нас є Іран, у нас є Північна Корея. А розуміючи про ядерну програму Ірану, де гарантія, що вона деякі свої наробки не передасть, да? А Іран якимось своїм проксі. Тому я би відносила до цього дуже-дуже обережно, ну, навіть з пересторогою. Чому? Тому що на сьогоднішній момент навіть у нас є такий ядерний інститут, називається 30 хвилин до кінця, да? То от він говорить, що за весь час, коли от існує ядерна зброя, то на сьогодні ми знаходимося в піковій точці. І от це, і оці заяви Путіна, зрозуміло, що він піднімає ставки. Зрозуміло, що їм потрібні дуже перемовини. Хто б ще не говорив, Росія дуже хоче цих перемовин. Тому що вона зараз, ну от зовсім втрачає, не то, що вона європейські ринки втратила, це одне. Але зараз вона втрачає свої азіатські ринки, вона туди вплив втрачає. Що в неї залишається? Повністю, так сказати, лягти під Китай і все? Ну, теж якось їй не сильно хочеться. Хочеться якось і на Казахстан впливати, на Узбекистан, на Туркменістан. А вона Киргизстан навіть, а там уже у нас, в принципі, Китай зайшов. З другої сторони, Японія, там у них деякі двосторонні відносини. Тому Росії дуже потрібні ці перемовини. Вони будуть піднімати ставки, вони будуть ядерна зброя. От подивіться, зараз 2 тижні, от буквально 2 тижні, день у день ми чуємо від Росії, це громихання ядерною зброєю. Починаючи з Путіна, закінчуючи депутатами Госдуми. Ну там ще в Білорусі вони возять. Зараз, так, а зараз у них вже навчання в Білорусі. Так. І сьогодні ж День Росії, і там Лукашенко поздравив там Путіна з ним і розказав, як вони зараз там от, будуть випробувати цю так, там, зброю ядерну. І хто знає, чи не руками Білорусі Росія зробить якийсь такий фортель. Да, ядерний. Невеличкий, маленький, але погромихає. А що ж то і Прибалтики там? Маленькі країни, зрозумієте, не маючи свої... Це у нас, ми вже тут воюємо. Чекайте, пані Людмило, а Лукашенко готовий до того? Давайте до нас приєднується зараз до ефіру. Відповімо після, да. Так, до нас приєднується Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо в нашій студії. Вітаю вас.
Ми от зараз говоримо про впливи і важелі Росії на наших західних партнерів. Чи діють ось ці погрози передати зброю третім країнам і ядерні страхи на допомогу Україні? На рівень допомоги Україні, на рішучість допомоги Україні? Якщо говорити безпосередньо про ядерний аспект, то це вже виглядає як погроза другої свіжості. Насправді, і чим більше Російська Федерація до них вдається, малюванням додаткових червоних ліній і пересуванням цих червоних ліній, то все більше партнерів уже перестають зважати на відповідну загрозу. Не можна сказати, що на це не зважають великі актори на геополітичній мапі, але все рівно є розуміння, де Російська Федерація все-таки більше блефує. Якщо говорити безпосередньо про передачу зброї третім країнам, яка є сьогодні в арсеналі РФ, і де ця зброя може бути використана проти західних держав, то насправді так, в цьому є певна загроза, але водночас ми розуміємо, що існує певний такий пакет кулуарних домовленостей щодо певних зон, куди не варто заходити там різним сторонам, різним країнам. І я думаю, що питання, в тому числі поширення тієї ж самої російської зброї, могло входити в цей пакет. І таким чином нібито показують, що от бачите, власне, якщо дозволили бити по території Російської Федерації західною зброєю, то і цей момент тепер буде використовуватися. Але водночас ми маємо дуже широкий тіньовий ринок озброєння, де терористи можуть купити дійсно дуже велику номенклатуру. Так, це, можливо, будуть не наточні там ракети, високоточно, як це любить говорити Російська Федерація. Але водночас, от подивіться, наприклад, те, що ми маємо хуситів, де, здавалось би, терористичні організації, але, тим не менш, за рахунок співпраці з Іраном, мають, тисячі дійсно ракет у власному арсеналі, і які, власне, могли застосовувати проти Ізраїлю. Тому в даному моменті, я думаю, що ті ж самі Сполучені Штати, та ж їхня розвідка прекрасно усвідомлює, що є погодження, нема погодження, а переміщення такого виду озброєння все рівно воно різними методами контролюється. Пане Ігорю, залишайтеся поки з нами, ми з вами ще не прощаємось, продовжимо. Пані Людмила, повертаю слово вам коротко про те, чи готовий Лукашенко до того, щоб застосувати ядерну зброю в разі чого, це раз. І все ж таки, Україна... А він взагалі може це зробити? Ще таке, давайте уточнимо. Якщо він на щось впливає, да? Ви ж розумієте, що Лукашенко в Білорусі, особливо на військову складову, він не зовсім впливає, враховуючи те, що в день, коли приїхав, останній візит Путіна, так за день до цього був змінений повністю голова Збройних сил Білорусі. І навіть Лукашенка, чесно, і не сильно і попередили про те, що там він буде змінений. Генштабу. Тому розуміючи, що там, як у нас свого часу, були з російськими паспортами у нас в Міністерстві оборони, так і у них з російськими паспортами на сьогодні, вони подалі продовжують. Тому чи впливає на цю складову Лукашенко? Дуже складно сказати. Я думаю, що він на неї не зовсім впливає. Якщо потрібно буде щось, він буде пітляти. Але якщо вже сильно так Путін припре, то може його і не спитати, а його військові не факт, що йому сильно так підпорядковані. І послухають Лукашенка. Вони слухають вже інших, ті, хто йому, як говориться, більшу країну, більшого партнера, враховуючи ті домовленості і ті двосторонні угоди, які між ними вже підписані. Вони вже повністю йде поглинання армії одна одної. Тому хто кому зараз там підпорядкований, чи вони самодостатні, білоруська армія? Ні. Вона не самодостатня. Там дуже в неї переплетено багато з російською армією. Тому що можна сказати, що це навіть їхнє таке формування. Але чи піде на політична складова? Може, де щось курсує. Він тихенько подзвонить Байдену, скаже, ні, ви знаєте, він мене заставляє. Давайте, в общем, щось думати. І почнуть наші партнери про щось думати відносно Путіна, щоб Білорусі, звичайно, там не застосувала цю зброю. Це так, посміялися і не більше. Білорусі дійсно на сьогодні це проблема.
це проблема, що робити, тому що ця ядерна зброя, яка зараз знаходиться на її території, яку, да, вона не в таких масштабах, як в Росії, і не того, не тієї номенклатури, але від цього не легше нашим західним партнерам. Це все-таки повищення ставок і ескалації. І від цього складових. Не легше да. нам. Пане Ігорю, хочу запитати у вас. Ми ж говоримо все ж таки про проблеми України, і найбільша загроза, вона все ж таки нависає саме над Україною. Які наша країна має мати гарантії безпеки від західних партнерів, щоб, власне, ми не отримали там застосування цієї тактичної ядерної зброї, чи ну, не перебували в такій сильній загрозі? Тобто гарантії безпеки, які ми зараз намагаємося ми заручитися серед наших партнерів, чи можуть вони нас захистити, поки ми поза межами НАТО перебуваємо? Ну, ви знаєте, стосовно саме застосування ядерного озброєння, навіть тактичного, ну, ми ж бачили ситуацію, наприклад, в восени 22-го року, де за чутками Російська Федерація дійсно розглядала застосування тактичної ядерної зброї проти України, і де Сполучені Штати передали сигнал Кремлю, що у разі такого застосування ну, це буде останнє, що зробить Кремль, і відповідно НАТО перейде в інший режим протидії кремлівській загрозі. Ну і плюс, звичайно, там паралельно ще й включали китайський вплив на цю ситуацію. Тобто зрозуміло, що є у нас сьогодні клуб ядерних країн, які будуть робити все можливе, аби уникнути застосування взагалі такої тактичної, навіть тактичної ядерної зброї. Хоча, знову ж таки, не стратегічна ядерна зброя – це все те, що летить менше, ніж 5500 кілометрів. Тобто це, насправді, може ну, доволі далеко затягнути. Але в нинішній ситуації зрозуміло, що для нас має бути, по-перше, знаєте, якийсь логічний вихід і Будапештського меморандуму. Тобто ми маємо гарантувати, отримати гарантії від ядерної держави як продовження і Будапештського меморандуму, який фактично не спрацював. Ну, тобто ми, було б непогано підписати новий документ, який би надавав відповідні гарантії з боку ядерної держави. Ну і плюс, звичайно, мають бути гарантії безпеки не менші, ніж, наприклад, зараз надаються державі Ізраїль, яка неформально-то має ядерну зброю, але ну, про це говорять в кулуарах, формально вона не входить до ядерного клубу, але тим не менш. І це, до речі, показує один із інструментів захисту від впливу інших держав, від, наприклад, того ж Пакистану чи там інших. Тобто, коли неофіційно ви маєте парочку там ядерних боєголовок у своєму запасі, тому, можливо, колись в майбутньому ми навіть доєднаємось, наприклад, до програми «Nuclear Sharing» для розміщення, наприклад, ядерного озброєння Сполучених Штатів, якщо для цього буде політична воля відповідно ядерних країн. Так, пане Ігорю, я погоджую, що було б чудово підписати якийсь робочий документ, робочий меморандум з однією з ядерних країн, і щоб це спрацювало, не так, як було із Будапештським. А поки що будемо дякувати вам за ваші коментарі. Це був Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Спасибі вам за участь у нашій розмові. І наостанок у вас, пані Людмило, запитаюся, щоб ми підсумували вже. Настільки серйозно сприймають наші західні союзники загрози, які надходять від Росії? Чи бачать вони вже от на третій рік повномасштабної війни, що вона таки може вдертися на одну із територій або нашкодити їм значно не тільки кібератаками інформаційно, а й... Ну, дивлячись на реакцію наших партнерів, які да, вони почали в себе вже приймати внутрішні стратегії, да, щодо військової стратегії, воєнні стратегії, тому вони дуже серйозно до цього відносяться. Навіть не в контексті, розумієте, нападу Росії, це теж тут ходять, але те, що Росія подає приклад іншим, що так можна. І це може спонукати інших. Інших, які мають свої наміри до деяких країн, чимось невдоволені, зробити такі ж дії. Тому по поводу безпекових таких гарантій, да? Да, Україні потрібні зараз безпекові дуже гарантії, але не просто безпекові гарантії, як було в Будапештському меморандумі. Будапештський меморандум на кшталт нормальна, політична, навіть там є юридичні моменти, гарантії дуже добрі, від трьох ядерних країн були. Да? Але що ми маємо по факту?
в них не було прописано відповідальності, що якщо хтось із гарантів порушить, яка відповідальність? Так і тут нам потрібні не просто гарантії, а гарантії відповідальності, якщо хтось порушить ці гарантії. Тому ми над цим зараз і працюємо, і саміт миру ми проводимо про те, що ми не просто говоримо, що треба, що це плохо, що це не потрібно робити, що це ескалація конфліктів далі, що програють демократії, автократії виходять зараз на перший план. А ми говоримо про те, про відповідальність не тільки до Росії, а до інших, хто це ці порушує. От майже три роки повномасштабного вторгнення Україна, український уряд зробив висновки, тому так і напрацьовує це детально кожний документ щодо гарантії безпеки. І тому зараз, так довго, нам кажеться, що довго, але якщо довго, ми але маємо зробити предметно, щоб це не виглядало просто як документ. Щоб це не був другий Будапештський меморандум. Так, я думаю, це прекрасний фінал. Я вам, пані Людмило, дякую за участь. Точніше, не тільки я, всі ми дякуємо вам за участь в нашій програмі. З нами була Людмила Покровщук, доктор філософії, експерт із внутрішніх та зовнішніх політик. А тепер, Віталій, поговоримо про ворога. Бо, як виявилось, Росія, вона може кидати на м'ясні штурми не тільки вагнерівців, не тільки там зеків, яких вони збирають по колоніях, а і іноземних найманців. Найчастіше це контингент з африканських та азійських країн. Тому про це ми з тобою продовжимо говорити детальніше. Адже Росія створила спеціальний підрозділ, який займається вербуванням найманців в країнах Африки. У прес-службі Головного управління розвідки розповіли, що потенційним солдатам пропонують понад 2 тисячі доларів за підписання контракту, медичне страхування, а також російський паспорт для найманця і членів його сім'ї. Йдеться про рекрутинг живої сили у Центральній Африці, зокрема у Руанді, Бурунді, Конго та Уганді. Також російські спецслужби активно вербують громадян Сирії, Непалу та країн Середньої Азії. Росіяни змушують іноземців підписувати контракт із Міністерством оборони та відправляють їх на м'ясні штурми. Про те, як Росія нашкодила і на іншому континенті, поговоримо зараз із Кирилом Сазоновим, військовим Збройних сил України, а також добровольцем спецпідрозділу «Грім», що політологом. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Кирило, вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю, радий вас бачити. Взаємно. Розкажіть, будь ласка, чи зустрічалися ви на своєму напрямку або ваші побратими із завербованими росіянами військовими із країн Африки? І одразу друге, хто ці завербовані? Це низькокваліфіковані військові чи є і фахівці? Ну, фахівці не попадалися. Так, з завербованими стикались вже і не раз. І з Куби, і з Непалу, і з Африки з якимось попадали в полон. Так, це є. Насправді це показово, що Росія вибрала кого змогла з тюрем на поповнення, на контракти. Зараз йде активний набір по жіночих колоніях. Про це вже «Нью-Йорк Таймс» пише, і «Гулагу.нет» російський. Вони, вибачте, все сміття вигребли, вигребають з Африки, з Непалу, там, з Азії, кого можуть вербують. Є такі ще показники, що вони перекинули 2 тисячі десь місяць тому особового складу з Тихоокеанського флоту з бронетехнікою. Саме ті, хто мав йти на заміну в Сірію, на ротацію. Вони кинули їх на Донеччину. Так званий африканський корпус, хто мав летіти в Африку на ротацію, пішли під Вовчанськ. Тобто ресурси Росії не такі вже й великі, як вони розповідали. Вони вже гребуть, де можуть. А от ви зазначили, пане Кирило, що ви бачили, ну, точніше, що є і найманці із Латинської Америки, із Африки, і про жінок ви згадали. А жінок вже бачили на фронті росіяни? Чи правда, як пишуть у мережі, ну, ти ж «Гулагу.нет», на котрій ви посилалися, що їх в колоніях вербуватимуть для того, щоб перетворювати на снайперок? Жінки є в російській армії, так, ми бачили, але я не знаю, це вони з колонії чи такі собі з вольного життя. Це медики чи бойові підрозділи? Ні, бойові кулеметники, кулеметниці. Кулеметниці так навіть? Так. Скажіть, а яку ціль переслідує Росія? От ви зазначили, що Росія вигребла всюди, де могла, військових. Зараз вона набирає бойові одиниці, чи вона полює і за фахівцями, от, з котрих починали нашу розмову? Чи вони роблять це, щоб просто компенсувати втрати росіян на фронті, ну, так, і кинути саме на м'ясо тих найманців, яких вони набирають зараз активно за кошти? Звісно, фахівці з бойовим досвідом – це найцінніший ресурс, це зрозуміло всім. Але зараз у них є завдання просте – це закривати втрати.
компенсувати якісь втрати в підрозділах, бо в нас, ну, саме штурми Часов'яру, штурми Вовчанська, штурми на Покровському напрямку дуже дорого їм коштують по особовому складу. Тут тільки по Усумхортиця вони втрачали останніми днями не менше як 1000 особового складу за добу, і у травні був навіть рекорд. Майже 40 тисяч втрат за місяць, вони стільки не набирають. Тобто ніяких резервах, ніякої концентрації якогось наступального кулака нового мова не йде. Їм закрити ті проріхи, які є зараз, як ми їм завдаємо. Тобто вони втрачають ресурс, це правда, не швидко, не миттєво, але чаша ось цих співвідношення схиляється на наш бік. Ми поступово їх робимо менше та менше. Пане Кириле, ми говорили про те, що африканським найманцям росіяни пропонують дуже солідні зарплати по 2200 доларів за роботу на фронті, а також ще 2000 нібито дають їм на момент підписання контракту. Це величезні гроші для африканських країн. Гроші, кошти – це головна мотивація для таких найманців? Чи все ж таки у Африці, скажіть нам, як політолог, дуже потужний вплив російської пропаганди, і його не можна недооцінювати? Пропаганда тут взагалі ні до чого. Я не уявляю чорношкірого хлопця з Руанди, який прийшов захищати руський язик та Донбас. Ну це ж нісенітниця якась. Ну як, от дивіться, так, кажуть про антиколоніалізм, про те, що вони розповідають їм, що їх надсилають на антиколоніальну війну із тим Заходом, який влаштував, ну, нестабільність у їхніх країнах і поневолював. Ні, ну таких ні? Ідеалістів немає, слово не... антиколоніалізму вони, мабуть, і не знають. Ні, це звичайні найманці, гроші, це безумовна мотивація, і навіть по своїх найманцях так великі суми. Вони зараз від 10 тисяч доларів стартують за підписання контракту, і рекорд, мені здається, був на Кубані, там 18 тисяч пропонують, бо, мабуть, є рознарядка від Міноборони, з Москви, по всіх регіонах, давайте нам контрактників, бо вони за будь-яку ціну намагаються уникнути мобілізації. У них поганий досвід часткової мобілізації, який вони проводили. Багато людей поїхало, багато ховаються. Дуже впав рейтинг влади, бо поки ти сидиш, вибачте, у телевізора та ковтаєш піво чи боярышник, чи щось ще, і кажеш, нехай наші там рублять укроп, нехай вони завоюють Україну. Це дуже російський такий стиль. А коли тобі кажуть, іди сам, і ти трохи хоч розпитуєш когось, і бачиш, що ти йдеш не на прогулянку, а йдеш вмирати в Україну, де тебе знищать, бажання зникає. Тому для найманців звичайних, з бідних таких окраїн, там Дагестан, Якутія, якась Бурятія, ще щось, це гроші. Безумовно, це, по-перше, гроші. Слухайте, пане Кириле, але ж вони ці гроші не завжди то й можуть отримати, наскільки нам відомо. По-перше, не всі виживають, і живуть вони, як ми зрозуміли, недовго на фронті, тому що, ну, вони потрапляють в кращому разі до українського полону. І справа в тому, що Російська Федерація, вона часто і шантажує своїх оцих найманців, не продовжуючи їм візи, погрожуючи депортацією і все решта. Тому як ми можемо говорити про якусь мотивацію цих людей, чому вони продовжують іти? Як ви вважаєте, що все ж таки їх мотивує, розуміючи, що більшість з них може не повернутися? І ну, як ви вважаєте, що все ж таки змушує їх підписувати ці контракти? Тиск? Ну, окрім того, що я сказав, окрім грошей, для іноземних найманців це громадянство, для тих, хто по тюрмах, це амністія. Така мотивація теж. По-друге, ну їм же не розповідають, що ти підеш в Україну, загинеш там. А хто там в Руанді, хто там в колонії цікавився цими новинами і реальними втратами? Їм кажуть, будеш стояти на блокпості, будеш охороняти склад, будеш на другій лінії. Так, але працювати там на кухні, носити воду, але потім виявляється, що потрібно зараз бігти в посадку. То скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим, пане Кириле, а наскільки розповсюджена серед таких найманців дезертирство? А щоб не було дезертирства, стоїть Росгвардія Ахмат з кулеметами. Тобто вони просто попадають під вогонь, потрапляють під вогонь своїх заградзагонів. Правильно я розумію? Коли вони потрапляють на передову, їх посилають у наступ, вони отримують дуже прості умови вже прямим текстом. Попереду українці, або поранений, або полон, або живий, або вмреш, або герой, або підеш назад, або знищать тебе з кулемета свої заградотряди, або дійдеш до своїх депозицій, тебе
стратять. Це дуже просто. Ну, тут потрапити до українського полону, якщо чесно, виглядає як найкращий варіант для них. І це відбувається час до часу. Навіть ми бачили певні брифінги і читали статті, коли ці ж найманці пояснюють, як вони... потрапили, власне, до України, на війну, на фронт. Але тут питання у цих військовополонених. У них який, власне, статус? Адже вони, наскільки я розумію, є найманцями. Російська сторона міняти їх, ну, навряд чи налаштована. Плюс, якщо я не помиляюся, на найманців не розповсюджується. Вони не підпадають під Женевські конвенції. А що нам з ними робити потім? Чим вони корисні можуть бути? Ми їх однозначно не тут... Не тортур ніяких нема. Вони йдуть на загальних основаннях у наші колонії, у наші лагеря для полонених. Там їх годують, дають ліжко. Тобто в них все добре. Насправді Росія дуже-дуже багато зусиль докладає для того, щоб вони не здавалися у полон. І ми бачимо результати. Насправді всі тортури до наших полонених, страти наших полонених, публічні відео про це не для нас. Не для того, щоб нас роздавати. Це для своїх. І вони доносять їх. Бачите, що ми робимо з українськими полоненими? Уявіть, що зроблять українці з вами, якщо ви до них попадете у полон. Вони будуть дуже над вас там різати, кромсати. Дуже жах. І вони насправді дуже бояться нашого полону. Вони вважають, що ми тут звіри. Ну, нехай запам'ятають на 10 поколінь вперед, що ми звірі і страшні. Кирило, розкажіть, що, будь ласка, таку річ. Чи зараз ми не знецінюємо нашого ворога, от так характеризуючи ці підрозділи? Яка їхня ефективність? Чи діють вони злагоджено? Чи це є вкраплення окремих людей в російські підрозділи? Чи, можливо, ви бачили вже об'єднання взводи, в певну чоту таких людей? Є різні підрозділи з різним рівнем і підготовки, і мотивації, екіпіровки. Не треба так справді знецінювати, якось вважати, що противник легкий. Є противник дуже-дуже важкий. Наприклад, ну, десантура, яка тут на часі в Ярі, вони багато сюди перекинули на часі еліти справжньої. Саме десантників. Це хлопці значно молодші за мене. Екіпіровка дуже непогана, підготовка, контрактники. Є дуже такі підрозділи, які, ну, гарно підготовлені. А на яких напрямках найбільше зустрічаються? От ви в Часовому Яру, зокрема, я бачив відео Запорізького напрямку, там були найманці із Непалу. Де вони зараз застосовують цих африканських найманців? По всій лінії фронту чи є конкретні якісь відтинки? Я не можу сказати, я ж бачу тільки свою ділянку невеличку. Це вам до прес-служби Особхортиця чи Генерального штабу. Вони мають картину загалом. Ну так, у них і детальніше про це запитаємося. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. І з нами був Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», а також політолог. А далі давай ми звернемо нашу увагу на те, що відбувалося цього тижня у Європарламенті. Я маю на увазі вибори, і ми спробуємо зараз зануритися разом з нашими гостями, нашими експертами, які будуть на відеозв'язку, змоделювати, яким буде Європейський парламент у найближчі 5 років, адже про європейські та про українські сили будуватимуть більшість у новому Європарламенті. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона відзначила, що Європейська народна партія, представником якої вона є, лишається найбільшою партією в Європарламенті. Вона виграла чверть місць. Водночас експерти відзначають приріст виборців у правих партій. Цього року вони набрали найкращий для себе результат за всю історію Європарламенту. Разом дві праві групи виборили 20% голосів. Це європейські консерватори і реформісти та об'єднання «Ідентичність і демократія». До нашого ефіру у студії приєднується Станіслав Жліховський, кандидат політичних наук, а також член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Пропоную окреслити одразу от таку річ. Всі чомусь, і зокрема і західна преса, і європейська, та й українська, зосереджуються на тому, що праві партії здобули багато... Збільшили кількість місць у Європейському парламенті. Чи це головне? Головний висновок із тих виборів, які минули? Звісно, це не головний висновок. Головне те, що все ж таки правоцентристи можуть святкувати свою перемогу і якихось найгірших сценаріїв не сталося. І ми бачимо, що є ознаки того, що все ж таки буде більше складатися якраз таки з... Ну,
якщо можна так сказати, зі здорових партій. Розділимо. Які... Є праві радикали, це ті нехороші 20%, є праві центристи, так. Це хороші депутати. Так, які підтримують і єдність Європейського Союзу, і Україну, і загалом вони виступають за те, щоб можна було дійсно мати нормальний стан речей в ЄС, і, зокрема, так само вони активно виступають проти агресії Російської Федерації, що також для нас дуже важливо. Чому акцентується саме на перемозі особливо таких ключових країн, як Європейського Союзу, як Франція, Німеччина, Італія, саме крайні правих політичних сил? Тому що, скажімо так, це загрозлива тенденція, і ми повинні це розуміти, що якщо цього разу ми можемо більш-менш здихнути полегшено, але варто розуміти, що ці політичні сили, вони не зупиняться на таких результатах, і вони намагатимуться ще більше розхитувати ситуацію, ще більше заручатися підтримкою громадян, які, скажімо так, не можуть в повній мірі оцінювати ситуацію, особливо та, яка, наприклад, стосується російсько-української війни, тому що дуже багато дезінформації, а такі вкиди часто робить саме Кремль, якому вигідно, щоб такі політичні сили приходили до влади в Європі. Тож, і варто бути готовими, що надалі триватиме боротьба, триватиме оця політична дискусія. І, вочевидь, якщо ситуація не змінюватиметься ні всередині ЄС, ні біля його кордонів, такі політичні сили можуть нарощувати під свою підтримку, і в майбутньому вони зможуть значно збільшити кількість своїх мандатів в Європейському парламенті. Давайте трошки детальніше ще про Францію. Власне, партія Ле Пен, вона перемогла партію Макрона, обійшла його на 15% з великим відривом. Він визнав поразку і оголосив про дочасні вибори. Чи змінить зараз Франція курс на користь ультраправих популістів? Наскільки зміниться французький парламент? Чим це загрожує? Чим це загрожує? І чому об'єднання Ле Пен, воно зараз досягло такого успіху? Ну, дійсно, національне об'єднання Марін Ле Пен вдвічі більше здобуло підтримки, аніж коаліцію, яка є навколо якраз таки президента Франції Еммануеля Макрона. І це дійсно загрозлива тенденція до цієї країни. Хоча варто розуміти, що національне об'єднання, воно це така політична сила, яка... Хоч вона і має специфічні наративи, але все ж таки вона були певні заяви щодо виступу проти війни, і тут також варто враховувати, але справа не в тому, а справа якраз в тому, чи зможе Франція дійсно бути такою країною, яка всіма можливими засобами може нас підтримати. Ми бачимо, що останнім часом президент Франції продукував різного роду такі цікаві ініціативи, цікаві ідеї на підтримку України, на підтримку того, що потрібно захистити нашу державу від російської агресії. І загалом він дійсно став таким політиком, який задає певного тону всьому напрямку Європейського Союзу. Не завжди це зустрічається позитивно з боку інших країн Європейського Союзу, зокрема тієї ж таки Німеччини. Але тим не менше ми бачимо, що все ж таки прогрес є, і багато вже країн почали підтримувати оці ініціативи, про які ми говоримо вже кілька місяців. Щодо майбутнього цієї країни, то бачимо дійсно, що зараз Франція пішла на дострокові вибори, а це означає, що є шанси в такої політичної сили, як національне об'єднання, прийти до влади. Є, хоча зараз таких опитувань немає щодо підтримки, з огляду на те, що це рішення президента Франції було неочікуваним, але припускається, що вони можуть збільшити свою підтримку і таким чином мати більшість в національних зборах Франції, тобто в нижній палаті французького парламенту, але не в повній мірі, тобто з великою долою ймовірності, якщо вони все-таки пройдуть, то їм придеться створювати коаліцію. Але ми повинні пам'ятати і розуміти, що Франція – це президентська республіка, і все ж таки… Ні, це парламентсько-президентська республіка. Ну, але президент має там… Президент ключову роль відіграє. Президентську, да, все правильно. Відіграє ключову роль в зовнішній політиці і політиці безпеки. І відповідає так. За оборону і зовнішню політику. Так. Тобто ключові питання залишаються за Макроном принаймні ще 3 роки, так? Так, абсолютно вірно. А внутрішня політика вже все-таки тут потрібно буде шукати щодо цього напрямку компроміс. І для нас це важливо, що може таким чином, якщо і станеться такий розклад, що буде уряд
сформована якась таки з тої більшості, де може бути партія Марін Ле Пен, то все-таки є сподівання, що президент Франції таки зможе надалі продовжити ту політику Парижа, яка мала місце останніми роками, а отже підтримка нашої країни збережеться. Хочу розширити вашу думку от про правих, ну буквально декількома словами, уточнити, чи всі праві партії, от ультраправі, котрі перемогли на здобули місця у Європейському парламенту, однаково шкідливі для України, якщо можна так сформулювати. Та ж Марін Ле Пен, котрий ми заявляли, от президент Зеленський виступав у парламенті французькому, вона одна із перших піднялася аплодувати, там аплодували разів 6, вона не із перших піднімалася. Вона заявляла проти. Джорджо Мелоні, вона ж теж правильно представляє, абсолютно, італійська прем'єрка, але у них є інша шкідливіша партія, про 5 зірок, ось ті вже проти. А альтернатива для Німеччини, чи може нашкодити вона німецькій підтримці України? Абсолютно вірно, і ви вірно зазначили щодо національного об'єднання. І тепер, що я говорив, що були заяви від Марін Ле Пен ще раніше, що вона засуджувала агресію Російської Федерації проти України. Тобто тут ми не можемо казати, що однозначно буде катастрофа для Франції, для нас таким чином у відносинах з цією країною. Тому варто розуміти, що кожна політична сила, вона має власні погляди і, відповідно, і щодо того, що стосується російсько-української війни і допомоги Україні. Ви вірно зазначили і про Італію. Там, дійсно, ми бачимо, що Джорджа Мелоні дуже активно підтримує нашу державу, хоча, звісно, там були певні оговірки. Але, тим не менше, все-таки ця держава є на нашому боці і не виступає, наприклад, за те, що потрібно замиритися з ворогом, не допомагати Україні, тому подібне. А ось є такі різні політичні сили, як альтернатива для Німеччини, це дійсно небезпека, і вже були свідчення про те, що ця політична сила не лише ретранслює такі заяви, які стосуються проти України чи проти міграції, а також її помічені зв'язки з Росією. Тому це варто розуміти. Так само, як, наприклад, історія з Польщею. Ми бачимо, що там третє місце зайняла партія Конфедерації, яка однозначно виступає проти України, і взагалі це євроскептична партія. А ось «Право і справедливість», яка 8 років очолила країну, вона також є партією «Правотолку», але все-таки ми бачимо багато ініціатив, якраз було саме від цієї партії, що допомогли Україні. Продовжимо про це, пане Станіславе. А зараз ми долучимо до нашого ефіру Володимира Фесенка, політолога. Вітаємо вас, пане Володимире, в нашому ефірі. Вітаю вас. Обговорюємо результати виборів до Європарламенту. І тут цікаво, чому ультраправі популістичні партії в Європі все ж таки змогли цього разу в цю п'ятирічку розширити кількість своїх місць значно і набули такої популярності. Це стосується і партії Марін Ле Пен, і альтернативи для Німеччини. Чому вони подобаються виборцям? Поясніть, як політолог нам це, будь ласка. Чи буде тенденція така зростати в майбутньому? Які загрози для цього існують для України? Ну, що стосується зростання впливу, популярності правих, крайньо правих популістичних сил, це процес розпочався не сьогодні і не зараз на виборах до Європарламенту. Початок цього процесу років 15 тому. Два ключових чинники, які вплинули на зростання популярності правих і популістичних, крайньо правих популістичних сил. Перша – міграційна криза в Європі, мігрантська проблема. Це ключова тема для більшості крайньо правих популістичних сил. Це головна тема, і це дає їм, скажімо так, симпатії багатьох жителів, громадян різних європейських країн, які незадоволені, неконтрольованою, дуже часто нелегальною міграцією і так далі. Друга причина – накопичення соціально-економічних проблем. Ну, наприклад, та сама Німеччина. Нинішнє покоління німців, можливо, перше покоління, ну, я маю на увазі тих, хто працює, таке середнього віку покоління, яке живуть гірше, ніж їх батьки. От така тенденція неприємна. І до цього ще додається, скажімо так, незадоволення таким класичним, традиційним, ліберальним політичним порядком, домінуванням таких старих політичних сил в Європі. Це теж викликає критичне ставлення, це криза довіри до старих еліт. У нас, до речі, це теж проявилося декілька років тому, але в інших формах, і не міняючи політику держави. А в Європі це достатньо поширена тенденція. Проте, от хтось каже, що в Європі виграли праві, крайні праві партії. Немає їх перемоги на цих виборах в Європарламент.
Да, є певний успіх в окремих країнах, збільшення представництва в парламентах, але все ж таки це далеко не перемога. Але це відображення внутрішніх проблем, саме внутрішніх проблем. Зовнішньополітична, ви правильно зазначили в дискусії, колега правильно на це звернув увагу, що в кожному конкретному випадку, в кожній конкретній країні треба оцінювати окремо. Тому що позиція пані Мелані, прем'єр-міністра Італії, вона відрізняється від позиції там деяких інших крайні правих, зокрема від позиції альтернативи для Німеччини. Потім ці крайні праві вони розколиться, там немає єдності між ними. В тому числі немає єдності в питанні ставлення до України. Частково деякі крайні праві лідери, які навіть мали антиукраїнські позиції, заради того, щоб, наприклад, прийти до влади, от як в Нідерландах, вони йдуть на компроміси і знімають свої негативні вимоги по українському питанню. Тому на даний момент, особливо в Європарламенті, я прямих загроз для нас не бачу. Да, кількість тих, хто критично ставиться до України, в нинішньому, в новому, вірніше, складі Європарламенту зросте, їх буде більше. Але все ж таки абсолютна більшість депутатів Європарламенту, як і раніше, буде підтримувати Україну. Тут змін не відбудеться. В Німеччині, от ви згадували про альтернативу для Німеччини. Да, там є от і альтернатива для Німеччини, там нова така крайньо ліва сила з'явилася, теж критична до України і схильна до співпраці з Росією. Але домінуючі в Німеччині партії, зокрема партії, які мають абсолютну більшість голосів в Бундестазі, вони підтримують Україну. Я от буквально тільки сьогодні повернувся з Берліна, там брав участь в зустрічі про німецьку політику щодо України. І там виступали парламентарі від СДПН, від християнських демократів, від зелених, друзі України, безумовно. Але ці друзі зараз мають відчутну більшість в Бундестазі. Є між ними там певні тактичні розбіжності, але от теж один приклад наведу. Виступав один з представників правлячої соціал-демократичної партії Німеччини, Робін Вагенер. Так він за членство України в НАТО, підтримує рух України до НАТО, на відміну від канцлера Шольца, який очолює СДПН. Так що бачите, скільки таких нюансів, які треба враховувати. Тому, да, це тут є певні ризики з зростанням впливу крайні правих популістичних партій в Європі, але все ж таки от тенденція, позиція, установка на підтримку України, вона буде зберігатися. І в керівництві Європейського Союзу, в Європарламенті, і в абсолютній більшості європейських країн. Пане Володимире, я пропоную трошки детальніше, більше сфокусувати нашу увагу, власне, на французькому кейсі, тому що, ну, насправді, оголошення дострокових виборів у Франції, це для багатьох було великим сюрпризом, несподіванкою від Макрона. Він все ж таки ризикнув, він визнав свою поразку і оголосив про те, що буде розпускати парламент. Чи є такі вибори дійсно ризикованими для Макрона? Навіщо він розпустив парламент? Як ви вважаєте, бо він міг цього поки що не робити? І чи зможе Макрон мобілізувати таким чином своїх виборців, щоб вони зараз прийшли і проголосували не за партію Ле Пен? Ну, він вже намагається мобілізувати не тільки своїх виборців, а виборців всіх центристських поміркованих сил. От в цьому ідея Макрона. От у нас дійсно багато хто так сприйняв цю ідею з подивом. Ну що за, вибачте, за неполіткоректне слово, що це за ідіотизм такий, да. Програв вибори, і це зараз відкриває шлях до влади правим, крайні правим силам у Франції. Ні, тут є певна логіка. Я просто нагадаю, що у Франції двохтурова система парламентських виборів. Це мажоритарна система. От у нас половина депутатів обиралися по мажоритарних округах, по територіальних округах, а у Франції всі. Всі обираються по територіальних округах. І в першому турі може бути обраним той, хто перемагає з абсолютною більшістю голосів. У нас така система була в 90-ті роки, до речі. Да. А в другому турі, ну, два кандидати залишаються і перемагає той, хто набирає більше голосів. І от ставка робиться саме на другий тур. Є сподівання, я думаю, що у Макрона, що та, Національний фронт може збільшити своє представництво в національних зборах Франції, в Нижній палаті парламенту. Але в другому турі об'єднання сил і партії Макрона, соціалістів, які, до речі,
достатньо успішно виступили на виборах в Європарламенті. До речі, їх новий лідер був свого часу консультантом, радником Саакашвілі і навіть працював трошки в Україні. Був радником короткий час у Юлії Тимошенко. Я навіть брав участь в одній зустрічі в 2014 році. Я бачив людину з такою серйозною ціннісною позицією. Да. Плюс є правоцентристи. От Ле Пен хоче зараз з ними домовитися, але якщо Макрону вдасться об'єднати всі центристські сили, то от в другому турі, я думаю, що буде працювати саме така логіка, щоб об'єдналися центристські кандидати, центристські політичні сили, щоб переміг, неважливо від якої партії переміг центристський кандидат в другому турі, а щоб кандидат від Національного фронту не прийшов до національних зборів. Вдасться це чи ні, питання поки відкрите. Тому зараз Макрон намагається, от на страху перед перемогою Національного фронту, він намагається мобілізувати і центристський електорат, який все ж таки залишається в більшості, центристські політичні сили. Да, це ризикована стратегія, певні ризики тут є. Все залежить від того, наскільки от спрацює ця установка на мобілізацію, консолідацію центристських сил і наскільки ефективно спрацюють крайні праві сили у Франції. Тому ризик є, але от ви теж правильно згадували, що навіть з Марі Ле Пен можна працювати, і її позиції по відношенню і до Росії, і до України певною мірою помінялися за часи нинішньої повномасштабної російської агресії проти України. Пане Володимире, ми просимо вас залишатися в нашому ефірі, ще повернемося за декілька хвилин, а зараз запитаємося у пана Станіслава. Пане Станіславе, от про ці 20% тих самих страшних партій крайніх правих, який у них є інструментарій, що вони можуть зробити? От в кількісному вираженні їх буде 140-150 депутатів. От що вони можуть, на що вони здатні? Ухвалити якесь рішення голосів недостатньо. Чи можуть вони зупинити якесь рішення цієї інституції? От дійсно, ми бачимо, що ці політичні сили збільшили свою присутність, але не катастрофічно, і тому ми можемо тут з полегшенням говорити про те, що вони не можуть дійсно якісь приймати доленосні рішення в Європейському парламенті, які стосуються як внутрішньополітичних питань в Євросоюзі, так і зовнішнього політичного вектору. Але тим не менше, ми повинні розуміти, що все-таки вони можуть впливати на певний рівень погоди в Європейському Союзі, і вони можуть так само ініціювати ті чи інші ініціативи і відповідно ідеї, але тут саме головне, що вони якраз таки після цих виборів націлюватимуться здебільшого на поки що на внутрішню аудиторію в окремих країнах-членах і намагатимуться, скажімо, грати на контрастах, сказати, що от бачите, ви нас обрали, але ми не можемо нічого зробити, тому потрібно приходити нам більше до влади, і це варто також усвідомити. Ну і також це приціл на 2029 рік, коли дійсно у них шанси збільшити присутність може бути більше, якщо будуть на то сприятливі для них обставини. І, звичайно, як я зазначив, що неабияк їм в цьому допомагатиме зовнішній фактор, це, звісно, не всім, але певним політичним силам, це Російська Федерація, яка намагатиметься надавати і ресурси, і інформаційну підтримку, і тому подібне. І, вочевидь, для Росії зараз дуже головне якраз таки боротися за те, щоб таких здорових політичних сил, про які ми тільки що говорили, ставало менше, до принаймні їхня присутність в європейських інституціях, і таким чином міняти той політичний ландшафт, який наразі є в Європейському Союзі. Володимире В'ячеславовичу, розкажіть, будь ласка, ще ось таку річ. Про неї пишуть як якісна європейська преса, так і жовта європейська преса, про вибори керівників ключових органів. Це Єврорада і Європейська комісія. Чи правду пишуть, що Урсула фон дер Ляєн із Шарлем Мішелем не можуть знайти спільної мови, і там відбуваються якісь підкилимні війни? От що взагалі відбувається з цим виборами або призначенням ключових керівників цих органів? Я думаю, що це скоріше питання між особистісних стосунків. Ну, між ними виникла певна напруга. Зокрема, коли ще декілька місяців тому розглядалося питання, ну, скажімо так, теж, що там
ну, скажімо так, Шарль Мішель хотів теж зробити там свої окремі дії, от, пов'язані з Європарламентом, з виборами в Європарламент, і це викликало критику. Потім ми не знаємо в деталях, але ну, часто так буває. От є, скажімо так, два центри впливу. Є Єврокомісія, ну, фактично такий уряд Євросоюзу, центральний орган виконавчої влади Євросоюзу. І є така, я б сказав, президія правляча, саміт лідерів країн Європейського Союзу. Це Європейська Рада, яку очолює от зараз пан Шарль Мішель. І безумовно, так, ну, час від часу такі ну, проблеми виникали, що коли два лідери, оба амбітні, да, вони між собою от, якби, змагалися, да, хто більш такий впливовий, більш крутий. Можливо, виникали якісь і там, інші особистісні терця. Да, зараз все ж таки, я думаю, що є позиція ключових країн Європейського Союзу, які підтримують те, що ідею, щоб Урсула фон дер Ляєн залишилась на посаді голови Єврокомісії, не підтримують ці інтриги пана Шарля Мішеля. З іншого боку, ну тут потрібен консенсус. І деякі лідери країн ЄС, особливо славнозвісний пан Віктор Орбан, керівник уряду Угорщини, він давній запеклий противник Урсули фон дер Ляєн. Він навіть проти неї проводив таку персоніфіковану кампанію негативного піару. Тому питання ще не вирішено. Тут можуть бути сюрпризи. З іншого боку, потенційні кандидати на цю посаду, ну якщо не Урсула фон дер Ляєн, наприклад, називають кандидатуру Маріо Драгі, колишнього прем'єр-міністра Італії і колишнього головою Європейського центробанку. Ну, ця людина теж займає позицію на підтримку України. Це такий теж центристський політик. Ну, врешті-решт треба враховувати. Да, кандидатуру кандидата на посаду Єврокомісії буде пропонувати Європейська Рада, але не Шарль Мішель особисто, Європейська Рада. І там це буде питання узгодження певних компромісів. А от далі кандидатура має бути затверджена Європарламентом. А там домінуючою фракцією, хай яка не має абсолютної більшості, але все ж таки впливає на політику Європарламенту, це якраз фракція Європейської народної партії, яку представляє Урсула фон дер Ляєн. Тому я думаю, що вона залишається кандидатом номер один, але певні інтриги, така підкилимна і залаштункова боротьба, вона буде продовжуватись. Це нормально в Європі теж. Політика не тільки публічна, залаштункова політика теж існує і теж існують свої міжособистісні протиріччя. До цього треба ставитися, в принципі, спокійно. Все ж таки в Європі домінують і національні, і інституційні інтереси. Оцей чинник є головним, визначальним. Я думаю, що він буде вирішувати і те, хто буде на чолі Європейського Союзу вже після цих виборів, які зараз відбулися. Пане Станіславе, давайте і ми про керівні посади у Європейському Союзі зараз поговоримо. Як ви думаєте, за рахунок розширення цього представництва ультраправих сил після виборів, чи зможуть їхні найяскравіші представники, їхні головні представники претендувати на якісь керівні посади у євроінституціях? І все ж таки, чи вдасться, на вашу думку, Урсулі фон дер Ляєн зберегти посаду президентки Єврокомісії? І в такому разі, все ж таки, Єврокомісія, наскільки я розумію, є головним органом, найбільш вирішальним із цієї євроінституційної тріади. Тому давайте обговоримо і перспективи України, в тому числі знаючи, що Урсула фон дер Ляєн – це велика подруга України. Пропонувати вони, звісно, мається на увазі у ці крайні праві політичні сили можуть, але варто розуміти, що підтримки навряд чи вони отримують, і це плюс для цього Європейського парламенту і для тих інституцій, де ці керівники обиратимуться. І, на мій погляд, із тієї інформації, що зараз є, Урсула фон дер Ляйн, чинна президентка Європейської комісії, має дуже багато шансів бути переобраною на новий термін. І, скоріше всього, так воно і буде, а враховуючи те, що дійсно ця політикиня неабияк допомагає нашій країні і в контексті боротьби з російською агресією, і в контексті нашої євроінтеграції, то це дійсно був би дуже правильний для нас вибір у країнах-партнерів в Євросоюзі. Як воно буде далі, ми не знаємо, звичайно, яка буде ситуація відбуватися щодо і війни, і щодо наших реформ, але те, що
якраз це припадає на той період, коли ми переходимо вже в практичному сенсі до переговірного процесу щодо нашого вступу, це дійсно дуже добра для нас новина. І очевидно, різного роду політичні групи чи окремі персоналії можуть перешкоджати і правильно, мій колега згадав і прем'єр-міністр Угорщини Віктора Орбана, який виступав. Але це всього лише використовується задля внутрішньої аудиторії, для ретрансляції тих наративів, які підживлюють їхню владу. Але ми бачимо, що на саму політику Європейського Союзу це навряд чи вплине. І я думаю, що в принципі можемо говорити про те, що фактично статус-кво, який мав місце в останні роки, він зберігається. А отже, це непогана новина для нас. Тож будемо сподіватися, що так воно і буде. І сподіваємося, що якраз таки за каденції цього Європейського парламенту ми дійсно зробимо важливі кроки щодо нашої інтеграції з Європейським Союзом. Тобто ще 5 років видихаємо. Сподіваємося на це, принаймні. Ну і ремарка про того ж самого Віктора Орбана. Про нього теж варто зазначити, що ж з ним відбулося і з його партією на цих виборах. Вона втратила, по-моєму, від 4 до 6 відсотків. Тому Фідеса буде... Найгірші результати за останні Так, Фідеса буде роки. Менше у Європейському парламенті, ніж було до цього. Володимире В'ячеславовичу, який головний висновок можемо зробити для України із виборів до Європейського парламенту? Можливо, ось цими категоріями, які люблять застосовувати в Ютубі і в соцмережах, це зрада чи перемога для України? Ні, ну це точно не зрада. Все ж таки це нормальний демократичний процес, саме демократичний процес. Це відкрита публічна боротьба, яка проявляє різні інтереси, зокрема і такі, які не відповідають нашим інтересам. Але що важливо? Да, от проявилася певна поляризація. Да, от не так критично, але посилився вплив деяких крайні правих політичних сил. Буде трохи більше критиків, можливо, допомоги Україні. Але все ж таки ці вибори підтвердили, що консенсус щодо підтримки України, він буде зберігатися. Ключові провідні політичні сили у Європейському парламенті, вони отримали більшість голосів, і вони будуть продовжувати політику підтримки України. Думаю, що і нове оновлене, точніше, керівництво Європейського Союзу також продовжить свою політику підтримки і європейської інтеграції України, і політику підтримки України війні проти російської агресії. І навіть, от що дійсно от нова, можливо, позитивна тенденція, навіть от в цьому крайні правому популістичному таборі є політики, які позитивно налаштовані до України. І в цьому сенсі я вважаю, що точно зради не відбулося. Да, з'явилися, можливо, деякі нові виклики. Наслідки цих виборів, скоріше, будуть в внутрішньополітичному вимірі окремих країн. Але це просто новий виклик для нас, і нам треба активно працювати з політиками різних таборів, от як свідчить досвід Італії, коли от така робота, вона дає свої результати, то це врешті-решт позитивно впливає і на загальний європейський клімат, і на рівень підтримки України в окремих країнах Європейського Союзу. Ну так, приклад Італії, він просто надихає, оскільки українському уряду і українському керівництву вдалося знайти не просто спільну мову, а абсолютне порозуміння із тією правою партією Джорджа Мелоні. Так. Президенту в першу чергу. От я думаю, що тут працює персональна дипломація. Я думаю, що тут дуже важливу роль відіграв президент Зеленський. Його особисті контакти, його взаємодія з пані Мелоні. От все ж таки, знаєте, має бути, от іноді про це згадують, хімія відносинах політичних. От як у Зеленського склалася така хімія з Макроном, з багатьма європейськими політиками. От такі особистісні стосунки, вони теж впливають і врешті-решт працюють на державні інтереси. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. З нами був політолог Володимир Фесенко. Пане Станіславе, от з ким точно поки що не складається хімія у українського президента і української влади, це складно. Так, це з Віктором Орбаном згаданим та його колегою з Робертом Фіцем.
Партія Орбана отримала найгірший результат за десятиліття, а партія проросійського Фіцо програли лібералам також несподівано. Навіть після того, як на Роберта Фіцо було здійснено замах, що могло зіграти, будемо відверті, в плюс. Наскільки проросійським буде новий склад Європейського парламенту, враховуючи, що позиція тієї ж Марін Ле Пен змінилася, ми вже почули засудження російської агресії від неї, залишається альтернатива для Німеччини найбільшим таким проросійським лобі у Європарламенті? Ну, скажімо так, найгірших побоювань, і ми теж про це говорили, не сталося. І я би не сказав би, що тут буде якесь сильне проросійське лобі на даному етапі. Але теж можна констатувати той факт, що Росія продовжуватиме робити все можливе, щоб такі політичні сили мали, знову ж таки, необхідний ресурс для того, щоб вони могли надалі і існувати, і розширити свою присутність як в національних органах влади в кожній окремій країні Європейського Союзу, так і на наднаціональному рівні. Щодо наших сусідів, то дійсно вони приємно здивували. І тут я одразу дивлюсь на три країни. Це на Польщу, де перемогла громадянська платформа Дональда Туска, який, до речі, і свого часу очолював Європейську народну партію. Тобто, дійсно, поляки вірять в єдину Європу і підтримують такі політичні сили, які могли б, скажімо так, надалі продовжувати цей шлях Польщі до Заходу і, відповідно, до підтримки нашої країни на цьому шляху і у війні з російською агресією також. Щодо Словаччини та Угорщини, дійсно, там, скажімо, приємно було здивовані ми всі, тому що бачимо, що останні місяці риторика дуже сильно була налаштована проти України, і особливо це сумно було спостерігати якраз таки за Словаччиною після парламентських і президентських перегонів в цій країні. Але ми бачимо, що все ж таки не всі громадяни погоджуються з новим урядом, якщо брати саме Словаччину, а це означає, що є шанси, що ця країна не є втраченою для нас, і в майбутньому вона відновить свої позитивні погляди як щодо Європейського Союзу, так і щодо України, особливо в контексті її боротьби з Росією. Якщо Угорщина, так, це давній євроскептик, давній уряд Орбана, це давній, скажімо так, популіст, який використовує ці такі наративи, які дуже близькими до кремлівських, і ми бачимо, як зараз останнім часом також Орбан виступав проти допомоги Україні і проти того, щоб можна було задіювати якісь додаткові ресурси для цього і тому подібне. Але те, що зараз там з'явилося нове віяння, і це завдяки якраз таки такому політику, як Петер Мадяр, який, бачимо, організував дуже великі мітинги в центрі Будапешта, які показали, що скільки тисяч угорців прийшли на його підтримку, це дійсно є здоровою тенденцією в цій країні, а отже, ми можемо сподіватися, що в майбутньому дійсно ситуація у наших відносинах покращиться. І це, до речі, те, про що ми багато говорили в різних ефірах чи обговореннях щодо того, чи варто Угорщину якось обмежувати в Європейському Союзі, тобто ізолювати її. Ну так, звичайно, такі крайні заходи можуть бути. Так, але... і дещо із цього вже пропонує Бельгія. Давайте це відкладемо трішки цю тему, тому що вона цікава для обговорення окремо. А зараз я пропоную почути український парламент, адже з нами на зв'язку Марія Мазенцева, народна депутатка, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, а також голова постійної делегації у парламентській Асамблеї Ради Європи. Вітаємо вас. Щиро вітаю. Поки назву титулів прочитати можна протратити весь етер. Ми мусимо оголосити всі ваші регалії зараз, тому що маємо розповісти нашим глядачам, яку експертну думку ми маємо нагоду почути в нашому ефірі. Тож, пані Марія, як зараз зміни у Європейському парламенті після цих виборів вплинуть на розширення Євросоюзу? Ми частково вже зачепили тему Угорщини, тобто чи зміниться зараз щось у частині переговорів про вступ України до ЄС. Пані Марія, повертайтеся до нас, будь ласка, підкажіть. Так, я з вами, вибачте. Чудово. Чи зміниться зараз щось у частині переговорів, початку офіційних переговорів про вступ України до ЄС і взагалі, як результати цих виборів повпливають на європейську інтеграцію України?
Так, наразі негативних, жодних негативних впливів ми не очікуємо. Ми керуємося логікою, аналізом і, в принципі, правилами, процедурами, які існують в ЄС. Наразі Європарламент вже неодноразово підтримував і статус кандидата, і відкриття перемовин. Справа була за урядом. Це аналіз законодавства, який проголосував український парламент, співпраці з урядом України, громадським суспільством. Це була така пропітка робота. Маємо зелене світло від Єврокомісії, тобто від уряду ЄС, який зараз зберігається в такому складі, як ми знаємо, за очільництвом пані Урсули фон дер Ляйн. Вона сподівається зберегти своє лідерство. Скажімо так, вона є прем'єркою, якщо хочете, та ЄС, для того, щоб телеглядачам було зрозуміло. А новий склад парламенту, ті 721 депутат, євродепутат з 27 країн, повинні підтвердити підтримку для неї. Вона може переобратися. Для України це було би гарним кроком. Перебуваючи на полях саміту конференції з реконструкції в Берліні, ми мали нагоду поспілкуватися з європарламентарями різних країн, які не обралися, які обралися або переобралися. Дуже багато друзів України зберігає саме в рамках центристських партій. Ви їх згадали в своєму етері. Це Європейська народна партія ІПП. Я є віцепрезиденткою її в ПАРЄ, там, де у нас 46 парламентів і, звісно, всі 27 членів ЄС. Нам важливо, що, наприклад, українська делегація постійно працює, спілкується і взаємодіє з абсолютно різними партіями. Я наводила неодноразово такі приклади, коли домашня політика, вона не впливає, наприклад, коли є праворадикальна партія певної держави, я наводила приклад Королівства Бельгія, і ми з цими політиками постійно працювали, привозили їх з візитами в Україну, на український Донбас, на може розмежування з Кримом, наприклад, але або вже в рамках сучасної збройної агресії проти України на Харківщину, допустимо, на Херсонщину, їх підтримка тільки зростала. І я маю абсолютно позитивні емоції від того складу, який ми бачимо. Так, нам хотілося б, щоб праворадикальних сил було менше, але це не означає, що вони обов'язково будуть, наприклад, блокувати євроінтеграцію. Цього ми не очікуємо. А ми продовжимо виконувати нашу домашню роботу, і це в тому числі аналіз профайлів цих колег. Хочу зазначити, дехто зробить таке переміщення, такий шіфт, наприклад, з ПАРЄ, з представництва національних парламентів. Вони зайдуть до Європарламенту. Наступні 5 років ми побачимо плюс-мінус гарну, стабільну підтримку для України. Такий мій прогноз. Не бачу загрози ні для нас, ні для Молдови в євроінтеграції, ні для балканських країн. Адже, наприклад, наші колеги з Угорщини, які мали позицію міністра розширення, єврокомісар з розширення, він угорець. Напевно, що він буде замінений на когось іншого. Але коли Україна в короткий термін отримала і статус кандидата, і виконала вимоги 7 пунктів, і зараз готова в кінці червня вступити в дійсно вагомі перемовини по членству, пані Марія зникла, зв'язок у нашому ефірі, але щойно він з'явиться, я пропоную продовжити ось про що. Пані Марія, ви зазначили цікаву річ, що зустрічалися із депутатами Європейського парламенту, кандидатами в депутати, які не пройшли, і з тими, які і потраплять до нового оновленого Європарламенту. А що вони кажуть? От про що я? Ми тут у студії із Станіславом Желіховським зосереджувалися на усіх крайніх правих партіях, про котрі ви зазначали. А що кажуть кандидати в депутати і ті, котрі вже пройшли до парламенту? На чому вони зосереджуються свою увагу? Ну, звісно, це, як я сказала, два головних, вибачте, не знаю, що в мене не видно. Ну, вас чути, принаймні.
І видно. Уже і бачите, в Армінії катастрофа з інтернетом, вибачте. Два головних напрямки. Напрямок так званої home policy, домашньої політики, і закордонних справ. Загалом європейський проєкт, він націлений безпосередньо на спільну побудову політик, тобто це спільні правила для 27 країн-партнерів і країн, які є кандидатами. Є ті країни, які кандидують довше, ніж Україна, і не мають такого прогресу, як ми. А є, наприклад, речі, як агресія Росії проти України, які ставлять певні тести процесам прийняття рішень, які, я впевнена, теж будуть підніматися. Ну, наприклад, чи може одна країна блокувати рішення більшості? Чи потрібно нам змінити підходи прийняття рішень, як, наприклад, створити по питанням політики розширення, тобто долучення нових членів країн ЄС, або по політиці безпеці зовнішніх справ, ми можемо отримати, наприклад, прийняти рішення голосуванням більшості. Це потенційно може бути справедливим. І, в принципі, такі питання ставлять самі виборці. Нагадаю, 508 мільйонів населення ЄС голосувало, серед них більше 300 мільйонів людей. Це, ну, це, скажімо так, величезне волевиявлення, воно пройшло в демократичний спосіб, і якраз молодь здебільшого голосувала за названі з вами, нами з вами праві, давайте так, приберемо слово радикальні, праві і ліві сили. Просто будемо керуватися політологією, та, і оцим розкладкою сил від лівих до правих. Так, ну просто, щоб це було зрозуміло більше нашим телеглядачам. Наскільки вони радикальні, це тільки можна оцінювати по певним питанням, якщо це стосується, наприклад, питань культури, освіти, мови або питань біженців, що інколи заміщуються питаннями тимчасово переміщених українців, які не є в статусі біженців, які є в міжнародному статусі тимчасово переміщеної особи. І тут нам треба дивитися, як в тому числі наша діаспора нам допомагає, як ми можемо продовжувати ці політики, підтримувати українців за кордоном, які насправді є нашим ключем до успіху. Адже вони знаходяться в багатьох країнах ЄС, реально в 27-х, як мінімум, та країнах світу. Всі країни ЄС мають наразі українців як тимчасово переміщених, які допомагають. Бо більше, на цих виборах в Європарламент балотувалося 3 українки з вагомими результатами. Наприклад, Марта Барандій, вона отримала топ-3 результати серед своєї партії. Вона, на жаль, не пройшла по певній квоті, але це вагомий результат. Це означає, що якщо, я в це вірю, якщо ми виконаємо своє домашнє завдання, адже батагом нас ніхто не гонить. Євроінтеграція – це про двосторонній рух, це про так, цінності демократії, права людини, свободу слова, медіа, антикорупційні судові реформи, але не тільки про це. Це також про волю людей. Я думаю, що ті строки, які закріплені в нашій Конституції, вони не пусті, не пустий дзвін. Сили оборони сьогодні отримують пряму військову підтримку як від держав-членів ЄС, так і від спільного проєкту Peace Facility. І ви знаєте, тут приймаються на різних рівнях такі рішення, які раніше займали роки, десятиліття або взагалі стояли під знаком «неможливо», «not possible» це звучало. Тому ми проходимо цей тест разом. Я впевнена, що ми маємо гарний шанс в 29-му році балотуватися молодь, освічені політики, представники різних галузей, різного віку і статі до Європейського парламенту. Бо більше, чому деякі дезінформаційні кампанії беруть на, скажімо так, на своє крило оці калькуляції по тому, як аграрний сектор буде підтриманий, скільки вже мільярдів ЄС міг би виділити на підтримку українського аграрного сектору і так далі. Тому що це про спільні рішення, спільний бюджет і делегування частинку свого суверенітету, якщо можемо так сказати, на спільне благо. Тому сьогодні європейський проєкт, який святкував 75 років нещодавно, проходить величезний тест. Його хоче знищити Путін, намагається це зробити всіма можливими способами, але впевнена, йому цього не вдасться.
Ми теж у цьому впевнені. Пані Марія, дякуємо вам за участь в нашому ефірі. З нами була Марія Мезенцева, голова підкомітету із питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України із питань інтеграції України з Європейським Союзом, а також голова постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Дякуємо вам, пані Марія. Отже, пане Станіславе, зараз Бельгія пропонує позбавити Угорщину права вето, права голосування, фактично, права голосу у Євросоюзі. Австрія підтримує такий механізм. Як ви думаєте, чи буде ухвалене таке рішення, за вашими прогнозами? Чи можуть Угорщину зробити таким собі вигнанцем? Позбавити її права блокувати якісь ініціативи навіть стосовно України? А от тут якраз таки все залежить від договороздатності Будапешта. Якщо Угорщина далі продовжуватиме блокувати всі нормальні і здорові ініціативи, які стосуються і внутрішніх питань Європейського Союзу, і питань зовнішніх, зокрема і України, то, вочевидь, таке питання може постати, воно вже неодноразово поставало, і рано чи пізно таке можна буде втілити в життя. І от перед тим я також зазначав, що взагалі були навіть заклики, чи припущення навіть, скоріше, чи можливо взагалі, чи варто взагалі Угорщину бачити в Європейському Союзі, якщо вона не підтримує багато ідей, які зараз висуваються, то я якраз завжди зазначав, що не потрібно цього робити, враховуючи те, що все-таки ми не повинні цю країну втратити. І сподіваємося, що такі от здорові сили, які там можуть виникнути, а вони є, і бачимо та позиція, яка там існує, вона дійсно може похитнути оту монополію тієї партії. Вже похитнула, якщо вже фактично похитнула результати Мадяра на цих виборах. Абсолютно вірно, тобто вже є здорова тенденція. Більше того, ми бачимо, що все-таки Віктор Орбан, він погоджується на певні компроміси, наприклад, щодо НАТО, і ми бачимо, що також багато чого намагався Віктор Орбан ставити палиці в колеса, а ось якраз таки напередодні відбулася зустріч країн Бухарельської дев'ятки в Ризі, де, власне, піднімалося питання, щоб можна було виключити цю країну з цього формату. І ми бачимо, що вже є позитивні сигнали з Будапешта, що вони принаймні не блокуватимуть рішення Альянсу щодо допомоги Україні і взагалі всі ті ініціативи, які є важливими. І попри те, що вони не будуть підтримувати їх. Це, значить, таки можна таким чином впливати, як то кажуть, методом батога і пряника. Тож, фактично, я думаю, що можемо і тут припустити, що поки що намагатимуться в Брюсселі домовлятися з Будапештом, намагатимуться шукати якісь компромісні рішення, але якщо, звісно, Віктор Орбан буде виступати проти, і якщо він якраз таки послуговуватиметься ресурсами, які надаватиме йому в цьому Москва, то тоді прийматимуться відповідні рішення в Брюсселі і навіть такого радикального характеру, щоб обмежити право голосу в Угорщині. Ну так, і от рішення, ви кажете, про виключення із Європейського Союзу або якесь покарання з ізоляції, це вже є приклад Великої Британії. Настільки це був хибний їхній крок і настільки це не працює. І ще от мені згадалося, 2008 рік, початок фінансової кризи. Пам'ятаєте ситуацію з Грецією, коли Греція увійшла в настільки величезні борги, що казали, 6 поколінь і ще діди, прадіди наступних 6 поколінь будуть виплачувати ці гроші. Греція вже з усім розрахувала. Вона вийшла завдяки допомозі Європейського Союзу із цієї страшенної кризи. І навіть одне покоління не минуло. Минуло, хоча ні, якраз одне покоління, 15 років минуло, можна і сказати, зовсім так. І зовсім впоралися. Ну, дійсно, я вважаю, що було б важливо Угорщині зберегти своє членство. І ми бачимо, навіть Віктор Орбан, він не проти європейських коштів, при тому, що він каже, що не потрібно допомагати якось Україні, там не потрібно її інтегрувати, тому подібне. Але він так намагається все діти на двох стільцях одночасно. І брати від єдиного європейського бюджету, і від тієї ж таки Російської Федерації, і від Китаю, тому подібне. Тобто, фактично, він зацікавлений в членстві. От на цьому і можна грати нашим європейським партнерам і таким чином впливати на політику партії Фідес, на політику угорського уряду. Поки що так. А я не виключаю, що невдовзі можемо взагалі побачити нову Угорщину, прихід нових і здорових політичних сил, які однозначно виступатимуть за
за єдність Європейського Союзу, за більш тісну інтеграцію і, звісно, допомагатимуть також в цьому напрямку нам, на що ми всі сподіваємося. І хотів би ще раз привітати з результатами цих виборчих перегонів в Європейському Союзі. І сподіваємося, що дійсно Україна і ЄС стануть більш тіснішими і разом зможуть подолати російську агресію, яка триває протягом багатьох років. Так, головний результат для нас – Європейська Народна Партія, здобули центристи, ті, котрі підтримують Україну, здобули цю більшість. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. І з нами був Станіслав Жуліховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. А попереду у нас з тобою надзвичайно цікава тема. Не можу навіть... З політики у військо, знаєш, знову повертаємося. Я зізнаюся, це одна з моїх улюблених тем далі у нас за курсом, тому що це втрати російської авіації. Дрон головного управління розвідки завітав на литовище Вахтубінську, і росіяни прогавили ще один, а може навіть два своїх ледь не колекційних, дуже дорогих літаки Су-57. Про це ми поговоримо далі. Один, кажуть, загинув зовсім, а інший був пошкоджений. Детальніше. Українські військові збили ще один російський штурмовик Су-25 на Покровському напрямку. Про це повідомили в сухопутних військах Збройних сил України. Наприкінці травня ще два літаки цього класу полетіли донизу, один з яких теж на Покровському напрямку. Це вже щонайменше 17 штурмовиків Су-25, які вдалося знищити чи пошкодити українським бійцям від початку повномасштабного вторгнення. Це ще стало відомо, що у горах Північної Осетії розбився винищувач-бомбардувальник Су-34 Росії, екіпаж загинув, повідомило вороже Міністерство оборони. Місцеві жителі пишуть, що опівночі літак врізався у скелю. І нагадаємо, що днями українські сили оборони вразили російський винищувач 5-го покоління Су-57 в Астраханській області Росії. Головне управління розвідки наголосило, що аеродром Ахтубінськ розташований за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення, і додали, що від української атаки могли постраждати ще два Су-57. До нашого ефіру приєднується авіаексперт Костянтин Криволап. Пане Костянтине, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю, радий бачити. Взаєм. Пропонуємо почати із того, наскільки це важливий був вражений літак для російського війська, і яке значення і практичне, і символічне для українського війська знищення цього судна, цього борта, перепрошую. Ну, в його презентації ви йому такого... Так підняли його, сказали, що він 5-го покоління. Це, мабуть, вперше офіційна заява. Називають його винищувачем не до 5-го покоління. Поясніть, будь ласка, чому? Ну, роз'ясню. Справа в чому? Десь 20 років тому росіяни вирішили, що їм треба зробити літак, назвати його літаком 5-го покоління, і вони почали займатися цією справою. І вони що зробили? Вони хотіли, щоб у них був літак навіть краще, аніж «Раптор». Він виступав саме як противіс «Раптору», противага, скажімо, точніше. І з цього не дуже вийшло багато чого хорошого. Літаки 5-го покоління мають цілий ряд ознак, які їх відрізняють від 4-го покоління. Це десь в 10-50 разів зменшена радіопомітність, тобто технології стелс, вони там працюють в повний зріст. Далі. Це літаки повинні бути, які не можна побачити ні в радіолокаційному спектрі, ні засобами оптико-електронного дослідження. Тобто, щоб не спрацьовував у них такий... щоб у них була невисока теплова радіопомітність. Не радіопомітність, а теплова помітність саме. Далі. Цей літак, відповідно, у нього повинні бути відповідні двигуни, ви розумієте. Далі. Це все озброєння повинно бути заховане внутрі, внутрішніх відсіках фюзеляжу. Всього цього у Су-57-го нема. Ще він повинен керувати там роєм безпілотників, направляти їх на виконання якихось конкретних місій. Для нього був створений безпілотник-охотник. Він там зараз, його щось там намагаються довести до якогось ладу. В Жуковському, в Підмосков'ї, на льотно-випробувальному інституті. І взагалі весь цей проект фінансувався Індією.
Але коли в 18-му році прямо на аеродромі при демонстраційних польотах цей літак запалав яскраво, то індуси сказали, нам це не потрібно, він не літак п'ятого покоління, він не відповідає жодним чином цим параметрам, ми не будемо далі займатися цим проектом, ми з нього виходимо. І до цього моменту росіян було взагалі там на рівні демонстраційних моделей, на рівні прототипів було десь 3 чи 4 машини. І з того часу вони змогли виробити, в одному році вони щось розігналися, зробили аж 6 машин. Для порівняння, за один рік F-35 по всьому світу виробляється 150 машин. Да? 6 і 150 можемо порівняти. І наступного року вони змогли зробити тільки 2 машини. І в всіх там пабліках, в усіх мережах вони там кажуть, ну придавили нас стосовно високотехнологічних елементів для того, щоб зробити радіоелектронне обладнання, обчислювальне обладнання. Не вистачає нам тих параметрів, які нам можуть дати нам наші китайські партнери. Але при цьому, що там можемо критикувати дуже довго ці літак, п'ятого він покоління чи не п'ятого, це для нас має значення таке, не теоретичне. Це дуже небезпечний для нас літак. Ми дійсно його не завжди можемо помітити. Він робив польоти в Україні там в 22-му році, в 23-му. Він завдавав удари ракетами, які для нього були зроблені. Із Х-59 зробили для нього саме Х-69. І я підозрюю, що руйнування нашої Трипільської ТЕС було зроблено за допомогою саме цього літака, який з півночі тихенько під ковдрою, так би мовити, крилатих ракет і кінжалів, і шахедів пройшов дуже низько, запустив цю ракету Х-69. У неї така є риса, вона може літати на 25 метрів. Це дуже низько. І відповідно всі радари, які дивилися там догори, щоб побачити і крилаті ракети, і побачити балістику, вони просто не бачили все те, що йшло низом. Тобто це дуже небезпечний літак. А стосовно його значення історичного, я не боюсь там бути дуже пафосним, тому що я порівнюю це з знищенням А-50, які вже взагалі не можуть бути знищені. Літаки п'ятого покоління вже взагалі не можуть бути знищені, тому що ну це так не може бути взагалі. Цей літак коштує там близько 100 мільйонів. Це єдине, в чому росіяни змогли наздогнати «Раптор», це за його ціною. «Раптор» – ну, це F-22, винищувач, американський винищувач п'ятого покоління дійсно. Тому не можна там применшити це значення, що його знищили там, чи то на аеродромі, чи то в польоті. Його знищили, це головне. А якщо знищили тим більш 2, то це все взагалі ми там ну дуже добре. Пане Костянтине, давайте трошечки детальніше про іміджевий провал, адже Андрій Юсов, представник головного управління розвідки, розповів про те, як у Кремлі відреагував Путін на знищення Су-57-го, яким вони дуже сильно хвалилися і пишалися. І кремлівський диктатор, за словами Юсова, буквально оскаженів, коли йому це доповіли. Наскільки серйозна для Кремля така іміджева втрата, адже вони збиралися продавати цей літак і пишалися ним так сильно? Абсолютно вірно. Справа в тому, що якщо так уявити собі ієрархію тактичної авіації російської, да, то Су-57 – це вершина цієї ієрархічної піраміди. Він, з ним ніхто не може зрівнятися. Хоч там і кажуть, що це той самий ну, фюзеляж закладений ідеї, які були закладені в Су-27. Деякі російські навіть пілоти, відомі там випробувальники, кажуть, що це той самий Су-35, який засунули в фюзеляж, який переробили Су-27. Ну, Су-35 теж розвиток Су-27, це дуже вдала конструкція була і є. Тому це ну, дуже різко обрізає можливості росіян розповідати про те, що у них така непереможна зброя. С-300, С-400 показали, що вони не здатні брати балістику. Су-57 знищують прямо на аеродромі. Це ну, взагалі там такий позор страшенний. І це навіть можна порівнювати з втратою крейсера «Москва» росіянами, тому що
це те, що не може бути взагалі. От не можна збивати такі, не можна топити такі крейсери, не можна збивати літаки дальні радіолокаційної виявлення. Це не укладується в нормальне розуміння військових дій. А ми це зробили і продовжуємо робити, і будемо робити далі. І Су-27 будемо збивати, тобто Су-25 буде збивати на Покровському і інших напрямках. І Су-34, Су-35 ми будемо збивати. Не треба до нас літати. Нам чужого нам не треба, а своє не віддамо. Так, пане Костянтине, я вам дякую і пропоную їм не залітати до нас, а нам активніше продовжувати залітати до них, знаючи, що наші дрони вже можуть долати відстані до 1800 кілометрів. Будемо чекати на нові результати від наших розвідників, від Служби безпеки України. Спасибі, це був Костянтин Криволап, авіаексперт. На все добре. До побачення. І сподіваємося, росіяни не роблять висновків із таких подій, не будуть ховати ці літаки, а надалі українські дрони будуть до них діставатися. Але так чи інакше, є у росіян одна з основних мішеней в Україні – це українська енергетика. І через обстріли вже, як сказав наш президент, було знищено близько половини нашої генерації. Тому ми знову дивимося з тобою графіки відключень, підлаштовуємося під них і живемо під звуки генераторів. Більш того, у липні ми отримаємо нові платіжки. Тому давай про це поговоримо далі. Ми швидше не живемо під звуки генераторів, а ходимо по місту, пересуваємося по місту, а вони гудуть. З 1 червня в Україні зросли тарифи на електроенергію до 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину. Це був вимушений крок, заявляють в уряді. 6 масованих повітряних атак, які цього року здійснила Росія по об'єктах української енергетики, спричинили значні ушкодження та багатомільярдні збитки. Станом на червень виведено із ладу чи зруйновано 80% українських теплових електростанцій та більшість ГЕС. Критично важливо до початку холодного сезону відновити максимум енергетичних потужностей, адже тривале вимкнення електрики взимку загрожуватиме життю людей. Також необхідно додати до енергосистеми нову розподілену генерацію, яка менш вразлива до ворожих атак. Як заявив на конференції з відновлення України президент Зеленський, вже цього року Україна збудує 1 гігават децентралізованих газових електростанцій. У студії із нами Олег Пензен, експерт економічно-дискусійного клубу. Пане Олеж, вітаємо в нашій студії. І вас також вітаю. Розкажіть, будь ласка, чому в уряді називають це підвищення вимушеним? І чи це вже кінець, чи варто очікувати ще? Ні, ну дивіться, тут є декілька складових. Річ перша. Ми з вами йдемо в Європу, так? В Європі немає такої практики, коли побутовий споживач отримає електричну енергію набагато дешевше, ніж вона є на ринку. Більше того, можете мені повірити, що ціна на електричну енергію для побутового споживача в Європі вища, ніж для промисловості. Тобто, чим більше ви берете електричну енергію, тим менше ви платите. А в даній ситуації у нас з вами, будемо казати так, залишки такого достатньо соціального підходу, що зумовлює таке явище, як покладання спеціальних обов'язків. Що це означає? Це означає, що на відповідні генерації, які є об'єктивно прибуткові, які є державною власністю, встановлюється зобов'язання за рахунок власного прибутку продавати населенню електричну енергію дешевше ринку. На сьогоднішній момент, грубо, десь ринок стоїть 7,5 кВт. Якщо ми беремо там середнє зважене з тих трьох ринків, там внутрішньодобовий на добу вперед і компенсуючий. А власне, що значить 7,5 кВт? 7,5 гривень кіловат. А, так. Так, 7,5 гривень кіловат. У нас з вами от 4,31. Ну, тобто, навіть таке підвищення на сьогоднішній момент не вивело ціну на ринковий рівень, раз. По-друге, воно реально зменшило видатки, зменшило збитки, пов'язані з покладенням спеціальних обов'язків енергоатома, тому що він є основним реципієнтом в даній ситуації. І, власне, до нього потраплять ті гроші, які додатково будуть зібрані в результаті підвищення тарифу для населення. Але, ще раз повторюю, покладення спеціальних обов'язків ніде не ділося. Тобто і далі енергоатом буде доплачувати нам з вами за кожен кіловат електричної енергії, що ми будемо споживати. Так буде я перепрошую, пане Пензен, ви сказали про те, що ці спеціальні обов'язки, це стосується саме прибутків. А чи є зараз прибутки, з яких вони, ці
Ну, дивіться, якщо ми з вами... Ні, прибутків в них немає, вони намалювали збитки за минулий рік, достатньо великі. Але покладення спеціальних обов'язків ніхто не прибрав. Вони на сьогоднішній момент дійсно... ще один момент, напевно, я поправлю трошки. Ті гроші, що зберуть додатково від населення, вони зменшать... збитки енергоатома, вони не підуть на відновлення маневрової генерації. Маневрову генерацію на сьогоднішній момент вже, от, будь ласка, прошу, з резервного фонду Кабінету міністрів було виділено Центренерго 1,5 мільярда гривень на відновлення Зміївської, Трипольської і ТЕЦки. Ось за рахунок яких коштів здійснюється відновлення генерації. ДТЕК відновлює генерацію за рахунок власних резервів. То, що додатково не дійде в... енергоатом, просто зменшить його збитки, пов'язані із покладанням спеціальних обов'язків. Тому не треба думати, що хтось збере додаткові гроші і буде на них потужно жирувати. Воно не так працює. І ще один момент, напевно, який варто зауважити. Можливо, додаткові ті кошти, що прийдуть, вони дадуть можливість там до 30-го року ввести додаткові потужності енергоатома для того, щоб збільшити кількість енергоблоків. Але це точно не зараз. Тому, коли ми з вами говоримо про ті ідеї, про ті бажання збільшити на 1 гігаватт маневрову генерацію, про яку говорив президент, мова йде в першу чергу про потужну допомогу наших партнерів, тому що саме від них ми отримаємо газогенераторні установки і, власне, від них будуть ті грантові кошти на відновлення 1 гігаватта. Єдиний момент, що це не так просто робиться. Просто треба розуміти, що і підключення, і власне місця розташування, і нова конфігурація енергетичних мереж – це достатньо складний процес. Тому в дійсності до кінця року зробити гігаватт – це надзвичайно великий виклик. Зараз долучимо до нашого ефіру Ілюни Сходовського, економіста і керівника аналітичного напряму мережі АНС. Вітаємо вас в нашому ефірі, пане Ілля. Доброго дня. Отже, з 2022 року в Україні працює фонд підтримки енергетики. Це такий фонд, куди грошима, можна сказати, скидаються наші союзники, наші іноземні партнери, допомагають відновлювати нашу енергетику. І в українців виникає питання, навіщо підвищувати, мовляв, тарифи, якщо допомагають наші партнери, чому не можна витратити ці гроші? Поясніть. Можливо, все ж таки можна було б обійтися коштами міжнародних донорів, чи їх недостатньо? І чи дійсно, на вашу думку, оце підняття тарифів було таки неминучим? Тут є декілька моментів. Перший момент, що підняття тарифів може мати на мету дві цілі. Перша ціль – отримання додаткових коштів від безпосередньо в саму енергосистему, генеруючі компанії. І от якраз тут є певні питання, тому що ці додаткові кошти отримує український виробник атомної енергетики. І в цьому контексті, звичайно, як на мене, це далеко не перша галузь, яка постраждала. Якщо брати, тут більше треба спрямовувати на теплоелектрогенерацію або на гідроелектростанції, які потрібно дійсно відновлювати. Але разом з тим, щодо підняття безпосередньо тарифів, то тут перша позиція – це вплинути на поведінку споживачів. Одна справа, коли електроенергія дуже дешева, і вона використовується нераціонально. Як не тільки нераціонально, а й, скажімо так, призводить до збільшення витрат. Тобто, коли електроенергія дорожчає, це штовхає споживачів до економії. Правда, є певне питання економія в цілому електроенергії, але нас більше би цікавила економія в конкретні години. Отут важливо якраз, щоб для двохтарифних лічильників, якраз, щоб ця різниця була суттєва. Для того, щоб люди менше споживали електроенергію через її вартість, якраз у вечірні часи, коли зростає дуже сильно якраз споживання електроенергії. Тому це питання підняття, в принципі, в даній ситуації є обґрунтоване. Але разом з тим, я би після того, як підняти ці тарифи, все ж таки спрямував їх, вилучив із
українського підприємства щодо виробництва атомної енергетики і спрямував її якраз на оці інвестиції, формування газової генерації. Тому що це, звичайно, трошки довгий процес, до зими навряд чи ми встигнемо, але як мінімум ми вже будемо готові до наступних етапів, до цієї історії не на один рік. Ця історія на доволі таки тривалий період і зрозуміло, що додаткової потужності нам необхідно, особливо маневрові додаткові потужності. Пане Ілля, розкажіть, будь ласка, ви зазначили як про дію на поведінку українців. Чи бачите ви вже якісь, або, можливо, контактуючи з енергокомпаніями, що українці почали по-іншому використовувати електрику після 23-ї, або стали більше ощадити? Чи видно це зараз, чи коли ми побачимо цей результат? Ні, ми побачимо тільки за результатами цього місяця. І це перший момент. А другий момент, що за результати, те, що зараз ми платимо за попередні місяці, відповідно, за попередніми тарифами. І зміна поведінки відбувається зазвичай після того, як людина отримує платіжку і розуміє, що треба економити. І ось тоді змінюється поведінка споживача. Не просто на певних таких почуттях, що треба економити, тому буду приймати відповідне рішення, а побачив відповідну платіжку, різниця в сумі, яку він платив до і яку він платив зараз, і в цьому контексті, звичайно, він буде прагнути економити. І ще один такий момент, про який я не сказав, тобто ми говоримо, чи варто піднімати, у нас найдешевша електроенергія, порівняючи з усіма країнами Європи, це однозначно, вона не покриває собівартість. Але все ж таки, враховуючи те, що у нас війна, і є багато населення, багато людей, які не мають достатніх доходів, їхній рівень пенсії чи якихось інших виплат є недостатнім для того, щоб сплачувати до комуналку, то тут треба збільшувати обсяги якраз на компенсації комунальних тарифів, на виплату субсидій. Тобто дуже важливо соціальний захист саме тих людей, які на сьогоднішній день є соціально незахищеними. Тобто це обов'язок держави. Тобто підняли тарифи, це зрозуміло, це є обґрунтована певна позиція, але з іншого боку, обов'язково тим людям, які потребують підтримки, зараз треба її надавати максимально можливо простому способу. Свого часу саме така модель була реалізована у 2016-17 році, і ми бачимо, що це дозволило, по-перше, відмовитися від російського газу, позбавитися цієї незалежності, і ми вже не мали тих ризиків, які ми мали у 2013 році. Так само треба діяти і зараз, виходячи з того, що у нас склалося, якраз допомагати тим, хто зараз є соціально незахищеним, але разом з тим розуміти, що іншого шляху нема. Пане Олеже, якою, на вашу думку, тепер буде середня платіжка, скажімо так, економної родини із трьох людей, двоє батьків і дитина? І чи зможе дійсно держава забезпечити всіх, хто потребує захисту додаткового субсидіями? Які виклики зараз чекають на уряд у цій частині? 50 мільярдів вже в бюджеті є цього року на субсидії. І в даній ситуації всі механізми для забезпечення належного отримання субсидій працюють. Загальний обсяг платіжки там 1600 гривень, та, який в середньому на сім'ю, все, що буде перевищувати 20% від доходу сім'ї, в відповідності до чинного законодавства, підпадає під субсидіювання. Знову ж таки, субсидіями йде допомога тільки на соціальні обсяги, які є встановлені. Якщо у вас там велика квартира, якщо у вас там великий обсяг споживання, безперечно, все, що вище соціальних норм, ви маєте доплачувати за власні гроші. Ну, тобто, але соціальний пакет обов'язково відслідковується, і тут якраз питань немає. Більше того, ще раз повторюю, гроші в бюджеті передбачені на субсидії, і я абсолютно впевнений, що уряд усвідомлює, що кількість субсидіантів достатньо серйозно зросте. Про сам тариф уточніть, будь ласка. От ви на початку нашої програми зазначили, що ринкова ціна зараз електрики 7 гривень 50 копійок. В середньому. Ну, в середньому. А чому вона така? Вона така через обстріли і пошкодження, чи через от закони ринка? Знаєте, як от ваш телефон може коштувати 1 мільйон гривень, бо я згоден заплатити таку ціну. Його ринкова, значить, 1 мільйон.
Ні, ну дивіться, там же ж є вартість генерації самої, та і є так. Вартість транспортування. Ми, ну, щоб далеко не ходити, ми ж з вами, коли оплачуємо газ, ми ж оплачуємо на дві платіжки. Ціна газу як товару і ціна за транспортування. 3 гривні я плачу за транспортування газу. Ну, в будь-якому випадку ви щось платите. Коли ви отримуєте електричну енергію, то у вас єдина платіжка, яка передбачає в себе і вартість генерації, теоретично, яка мала бути, та і вартість транспортування. Тобто на сьогоднішній момент там немає такого розділу. І так в дійсності стається, що чому, власне, був ще один аргумент необхідності підняття тарифів, і міністр паливно-енергетики Глушенко про це говорив, що попередня вартість тарифу на електричну енергію для населення не покривала навіть вартості самої генерації. А вже про транспортування мова не йшла. Тобто, коли ми з вами говоримо про ринок, коли ми з вами говоримо про ціну електричної енергії, що отримує безпосередньо споживач непобутовий, то вона формується, виходячи з цих складових, раз. По-друге, там же ж є 3 ринки. Ринок на добу вперед, ринок внутрішньодобовий, ринок компенсуючий. Тобто ідуть контракти довгострокові, виходячи із цих моментів. Єдине, що регулюється державою, це максимальна ціна на цих ринках. Це те, що називається price cap. Тобто вона встановлюється НКРІКП, яка встановлює максимальну ціну, яка не може перевищувати в той чи інший момент. Зараз з 1 червня прайскепи трошки підняли, але це не означає, що ціна на ринку електричної енергії автоматично підніметься до максимальної величини. Так що для бізнесу дуже суттєвих змін на сьогоднішній момент не відбулося. Може, з часом по максимальній ціні прайскепу і підійде, але поки що на сьогоднішній момент суттєвих змін для бізнесу в зміні тарифів. Тарифи змінилися для побутового споживача. Бізнес як брав по ринку, так і бере далі. Тобто виходить, що ціни, вони зростати не будуть, по ідеї, на якісь продукти та послуги, адже бізнес і продовжуватиме платити по ринку. Власне, я для чого це пояснив. Дивіться, тариф на електричну енергію для населення, або, як кажуть, для побутового споживача, він абсолютно не впливає на ціну на ті товари, які ми купляємо в магазинах. Просто треба розуміти наступне, що, безперечно, оця цифра вплине на величину інфляції. Чому? Що таке інфляція? Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто там враховується і наша споживча корзинка, ну, власне, продуктова, і то, що ми доплачуємо в якості там комунальних платежів і так далі. І ріст тарифів на електрику однозначно призведе до збільшення інфляції. Ну, напевно, при перерахунку там травень до травня або червень до червня, коли вже от червня, напевно, буде інфляція вища. Безпосередньо самого впливу підняття цін на для побутового споживача, на ціну на товари і послуги, що ми отримаємо, немає. Бізнес і так отримає все по ринку. До пана Іллі звернуся. Скільки платить зараз український бізнес за електрику? 6,50, правильно? Чи близько 7 гривень ось цієї ринкової ціни, про котру ми говорили на початку програми? І хто в Україні більше споживає? Промисловість і бізнес чи побутові споживачі? Ну, перша позиція, дуже умовно говоримо про ринкову ціну. А ринку нема. У нас монополія на виробництво електроенергії. Про який ринок може йти мова, тоді, коли у нас фактично формуються ціною монополіями. І вони вкладають цю ціну дуже багато того, чого, скажімо так, можливо, навіть недостатньо обґрунтовано. І як результат, це призводить до того, що про ринок на сьогоднішній день ми говоримо достатньо умовно. Та ситуація, яка склалась, руйнація наших теплоелектростанцій, я дуже сильно сподіваюся, якраз призведе до того, що будуть побудовані міні-електростанції і буде спрощено для них можливості підключення, продажу електроенергії. І це, звичайно, тоді сформує реальний ринок, український ринок. Ми позбавилися, фактично, це те, що у нас обстрілюють, у нас просто на сьогоднішній день ось трагедія, зруйнація взагалі цілому енергетичного ринку призвела до того, що просто-напросто у нас ми будемо вимушені залучати інвесторів, більших гравців, а більших гравців якраз і будуть формувати ринкову ціну. На сьогоднішній день ринкової ціни на електрику нема, вона є умовна,
виходячи з тому числі від того, як виробляють цю електрику ті монопольні, які, звичайно, не готові знижувати ціну, щоб не зменшувати свій власний прибуток. Тому тут я можу посперечатися щодо енергетичного ринку. З приводу того, чи зміниться для виробників, збільшили максимальну межу на 25%. І це також призведе так, буде формуватися ціна, виходячи з тої пропозиції електроенергії, яка на сьогоднішній день відповідно є, і та потреба, яка на сьогоднішній день є. Але разом з тим максимальна ціна може збільшуватися. Тобто, іншими словами, те обмеження, яке діяло, було поставлено на НКРЕП, на сьогоднішній день воно більше. А отже, ціна може бути більше. Це призведе до збільшення вартості ціни. Якщо зараз, в літній період, у нас одне з найнижчих споживань електроенергії, але вже з жовтня місяця, в залежності від погоди, у нас буде зовсім інша ситуація. Тобто електроенергії буде катастрофічно не вистачати. Залучати її, купувати за імпортними контрактами в тих обсягах ми не зможемо, тому що західні енергогенеруючі компанії, вони не розраховували на ті обсяги, щоб продавати її і забезпечити повністю Україну. Тому нас очікує достатньо важка зима. І це не питання ринку, це вже питання бути дійсно тих руйнувань, які ми зазнали внаслідок цієї агресії, внаслідок цілеспрямованого геноциду, який здійснює Росія проти українців. Пане Олеже, ми вже поговорили з вами про те, що саме зростання вартості і тарифу для побутових ніяк не вплине на бізнес, на ціни, тому що вони і так платили більше. Але як систематична відсутність світла і оці постійні відключення все ж таки впливає на українську економіку? І наскільки ситуація зараз критична для бізнесу, який через те, що, можливо, постійно перебуває у цьому періоді відключень, вимушений використовувати генератори, може зараз піднімати ціни на свої продукти, на товари, на послуги, і що постраждає найбільше? Давайте ми не будемо наганяти апокаліпсис, добре? Ми з вами прожили зиму 22-23 року, коли блекаути були постійними і дуже несподіваними. Коли в бізнесу не було генерації власної, коли все робилося з коліна, коли все робилося з коліс. І тим не менше ми з вами прожили, і по великому рахунку в 23-му році ми показали дуже непогані результати і дуже, відверто кажучи, хороший ріст валового внутрішнього продукту. Тому, по-перше, давайте ми не будемо страшити людей тим, що от буде повний жах. Пане Олеже, ні в якому разі. Навпаки, ми мусимо зараз з вами розібратися. Так, я, власне, про що і говорю. По-друге, коли ми з вами говоримо про ту ситуацію, яка склалась зараз, давайте ми чітко з'ясуємо. Підприємства критичної інфраструктури сьогодні запитуються без будь-яких обмежень. Тобто на сьогоднішній момент на них це не впливає. А крамниця, перукарня, салон, магазин, хлібопекарня? Ні, дивіться, з хлібопекарнею ситуація абсолютно специфічна. І сьогодні дійсно гуляє по інформаційному просторі жахи з приводу зростання цін на хліб там, на 10-20% і так далі. Ну, не є це на сьогоднішній момент. Немає підстав. Ну, абсолютно. Ну, дивіться, якщо ми вже повертаємося до хліба, дійсно, воно на сьогоднішній момент достатньо гуляє в інформаційному просторі. Ціна на зерно сильно не змінилася. Ми є великим виробником зерна, в нас є запаси продовольчої пшениці. Раз. По-друге, коли ми з вами говоримо про енергетику, дійсно, є моменти, пов'язані із запиткою критичної інфраструктури, але, я вже згадував, 22-23 рік, сильно тоді ціна на хліб змінилася? Та ні. А щоб змінилася ціна на хліб, потрібно, щоб 30% всіх витрат компанії йшли на електрику. Такого, тоді може змінитися. Такого не буде. І третій момент, це неможливо. Це неможливо. І третій момент – це мобілізація. Дивіться, на сьогоднішній момент існує система бронювання по підприємству критичної інфраструктури. Наскільки я знаю, інформація абсолютно перевірена, через бронювання проходив в тому числі і хлібзаводи. Тобто там на сьогоднішній момент ситуація з бронюванням вирішена. Ще один момент. Ми з вами давно були на хлібзаводі, правда? От який статево-віковий зріз працівників хлібзаводу?
Ну, зараз ми можемо запідозрити, що, мабуть, переважають жінки. Переважає, там завжди переважали жінки 40+. Я вибачаюсь, безперечно. Тому яке відношення мобілізаційні процедури мають до різкого зменшення пропозицій на ринку праці для цих конкретних працівників? Тому давайте будемо відверті. Ще один останній момент скажу з цього приводу. Хлібопеки є завжди соціально орієнтовані люди. У нас з вами в 22-му році інфляція була 27%. Пам'ятаєте, тоді рухнув гривня, там було купа питань. Хліб за цей час виріс на 20%. Не більше, ніж 2% в місяць було зростання. Зараз, уявіть собі, 10% в місяць – абсолютно нереальна ситуація при тих умовах, які є. Тому я би, ще раз повторюю, абсолютно спокійно відносився би до подібних заяв. Пане Ілля, долучаємо вас. І моє питання. Ми говорили з вашим колегою Олегом Пензиним про те, що ми пережили зиму 22-23 року, ми впоралися. І на сам кінець хочу запитати у вас, як ви прогнозуєте, коли може настати найважчий етап в енергетичному секторі? Чи ви вважаєте, що найгірше вже залишилося позаду і ми вже вміємо давати собі раду? Ну, перший момент з приводу хлібопекарень, то тут є який ризик. Якщо будуть відключення і будуть відключати хлібопекарні, то в даному випадку вони будуть змушені переходити на альтернативні джерела енергії, ті ж самі генератори. І ми чудово розуміємо, що вартість електроенергії, яка виробляється генераторами, особливо для електропечей, воно буде абсолютно неспівставно з тою вартістю електроенергії, яка поставляється централізовано. А скільки це коштує, пане Ілля? Ну, ця ціна може зрости як мінімум в 2 рази від тої ціни, по якій вони купують, до тої ціни, яку вони будуть самостійно виробляти. Тут треба ще розуміти, що електрична енергія займає відповідне обладнання. Тут є ремарка у пана, Олега. Я перепрошую, що я зараз вас перебиваю. Хочу просто долучити також пана Олега. Він цікавиться у вас. Прошу. Ви ставте гучніше питання. А скільки доля електричної енергії в ціні хліба? Десь приблизно, якщо не помиляюсь, 20-27%. Електрична енергія? Електрична енергія у вартості хліба? Саме випікання. Тому що це остаточний чекайте. 60% вартості хліба – це борошно, це складові, які пов'язані з виробництвом. Заробітна платня, всі витрати пов'язані із організацією виробничого процесу. Ну, в реальній дійсності, яка доля електричної енергії – от безпосередньо доля електричної енергії у вартості того буханця хліба, який ми з вами, плюс 10% торгівельно-збутової надбавки для реалізації. Де там є електрична енергія, яка може раптом привести до 20% зростання ціни на хліб? Ну про що ми з вами говоримо? А тепер відключення безпосередньо самої печі. Скільки буде втрат в тому випадку, якщо це буде відключатися і підприємство раптово просто не зможе продовжити процес? Який це буде хліб? Ні, чекайте. Ще раз, ризики серйозні. Чекайте. Ну, тому в цьому контексті я ще раз наголошую, що є відповідні ризики. Слухайте, ну давайте. Ну ми з вами, я ще раз повторюю, прожили в значно важких умовах 22-23 рік зиму. Скажіть мені, будь ласка, скільки в цей період часу... Чекайте. Скільки в цей період часу збільшилася ціна на хліб? Наскільки? Порівняно, от, скажімо, за півроку, ну там за 3 місяці зими, скільки ми мали з вами зростання ціни на хліб? 1,5%? А зараз ми з вами... Дивіться. Ну, подивіться ціни, ну чекайте, ну ми ж нормальні люди з вами, ми ж економісти. Ну, подивіться ціни. Я, наприклад, сьогодні давав, якраз те, що сьогодні безпосередньо сам розрахунок, зокрема, наприклад, це стабільність цін на борошно, стабільність цін на яйця, стабільність цін на олію, стабільність цін на інші складові безпосередньо самого хліба. І в цьому контексті, як сказав, там змін нема. Але Олія, я вичаюсь, я два слова скажу. Давайте не перебивати, давайте я тоді завершу. По перший момент, я з приводу того, чи є підстави для зростання хлібу, так, певні є. А з приводу, якщо порівнювати з періодом 22-23 роком і періодом з 23-24 роком, 24-25, який зараз буде, то це буде серйозний виклик. Чому? Тому що якщо тоді нам били безпосередньо по трансформаторам, тобто по передавальним відповідно пристроям, у нас були проблеми інші характеру, то тепер б'ють по генеруючим потужностям. Їх просто-напросто нема.
як президент заявив, із 18 мільярдів, 18 гігаватів, 8 гігаватів зруйновано. Це серйозний обсяг. І коли у нас буде важкий час, я, по-перше, не можу зробити там порівняння в контексті того, що у нас, якщо буде холодна зима, і нам потрібно буде виробляти відповідну електроенергію, по споживанню воно зростає, внаслідок того, що треба обігрівати і все решта, то це якраз той виклик, з яким нам, до якого нам треба готуватися. У нас в період 2004-2005 року буде складніше за період за 2002-2023 року. Це однозначно і це беззаперечно. З приводу зростання ціни повернемося на хліб. Це питання самої електроенергії, це питання переходу на альтернативні джерела енергії, які зростуть відповідно ціни. І я ще раз наголошую, вартість електроенергії, виробленої з бензину, вона майже в 2 рази дорожче, ніж електроенергія, яку ти отримуєш з розетки. Далі потім це питання раптових зупинок, які можуть призвести до того, що просто вся продукція, яка закладена в печі, вона просто-напросто не буде допечена, якщо у тебе там не переключив, або у тебе немає альтернативних джерел. Тому тут є відповідні ризики. Наскільки є? Максимально до 10% протягом півроку. Це максимум, що я бачу, зростання ціни на хліб за цей період. Інших якихось підстав немає, тим більше не протягом одного місяця. Пане Ілля, я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, з нами був Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі АНЦ. Так, було цікаво. Навіть вийшла невелика дискусія на правду, тому що, як ви сказали, хліб – це дуже важливий соціальний продукт. Тому щодо цього, ви знаєте, пане Олеже, багато навіть і спекулюють наші вороги, тому що вони полюбляють закидати у важкі моменти для України різноманітні фейки, пов'язані з такими критичними продуктами, як і хліб в тому числі, і інші важливі товари. Тому тут треба розбиратися, і я вважаю, що є місце для здорової дискусії. Дивіться, от про ціни. Бізнес вже може закладати в ціну ризики, те, що називається хеджуванням. Він може закладати ризик того, що не буде електрику, чи не може такий великий ризик точніше, чи не може ризик перетворити на таке велике зростання цін? В будь-якому випадку у нас по основних товарах і послугах є абсолютно ринкова ситуація. Правильно? Так. Коли ми з вами говоримо про ринок, то ви можете підняти ціну як завгодно. Але на ринку ви програєте, тому що ваші конкуренти будуть продавати дешевше. Тому в даній ситуації дуже серйозним стримуючим фактором є фактор звичайної здорової конкуренції. Коли ми з вами говоримо про два слова ще про ціну на хліб, На малі пекарні точно вплине. Дивіться, ми беремо з вами, запитаємо любу господиню, скільки коштувало їй це зараз і скільки коштувало їй це рік тому. Мінус 30% ціни. Скільки коштувало олія сьогодні, скільки коштувало рік тому? Мінус 15% ціни. Цукор – мінус 10% ціни. І ми зараз з вами починаємо говорити про ріст цін на хліб на місяць на 10%. Слухайте. От ви правильно сказали, що дуже треба бути обережним з точки зору інформаційно-психологічної операції нашого ворога. І, чесно кажучи, говорячи про подібні речі, треба бути надзвичайно обережним, висловлюючи такі, я би сказав, достатньо чутливі для населення прогнози і так далі. Дуже обережним. Тому що в даній ситуації, я думаю, що треба перед тим, як говорити подібні речі, дуже чітко розуміти наслідки подібних висловлювань. Так, пане Олеже, ми вам складні питання, ви нам фахові відповіді і глядачі. Ні, я ж не з приводу вас, я з приводу тих, хто запускає подібну інформацію в соціальних мережах, в інформаційному просторі. Треба в цьому, я ще 5 копійок свої поставлю, і в цьому розібратися. І, до речі, про вартості електроенергії, про соціальні мережі. Ви ж користуєтеся Фейсбуком або чимось іншим? Ви ж бачили, мабуть, вже 2 чи 3 таблички гуляють, отакий круг, і написано, що Україна найменше витрачає, в Україні найменша вартість електроенергії. Це правда. Найменше у Європейському Союзі. Так. Але там ще приписка, що Україна... Вона є абсолютно, точніше так, що витрати українців пропорційні вартості електроенергії, отак. Найменші вони є пропорційні.
Вище від нас на 2 цента Польща і Угорщина. Ні, дивіться, абсолютно має право на життя порівняння наших з вами видатків з нашими з вами доходами. І абсолютно має право на життя порівняння з того, що от ті самі Польщі продукти по ціні такі самі, але там заробітні платні в 3 рази вищі. І дійсно, ті самі поляки, якщо ми про них говоримо, середня польська сім'я витрачає на харчування там, від 12 до 18% свого сімейного бюджету. Українська там 46-47. Це правда. Це дійсно так і є. Але коли ми з вами говоримо про... Маніпуляції порівняння, це правильно? Маніпулятивні безперечно. Порівняння. Є речі, ми всі розуміємо з вами, для чого ми з вами йдемо в Європу. Ми розуміємо з вами, яку мету ми ставимо перед собою, піднімаючи питання боротьби з корупцією, піднімаючи питання інвестиційного клімату. Ми намагаємося зробити ті кроки, які приведуть нас до тих співвідношень, які сьогодні є в Європі. Чого ми туди йдемо? Оце є головна причина. Якість життя. Тому в даній ситуації ми знаходимося в дорозі з вами. Давайте будемо реалістами. Давайте поговоримо зараз із людиною, яка безпосередньо відповідає за якість життя українських громадян. Поговоримо трішечки пізніше із народним депутатом. З'явився Сергій Нагорняк, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, долучається до нашого ефіру. Дякуємо вам, пане Сергію, що змогли все ж таки знайти хвилинку і поговорити з нами. Говоримо про те, чи дійсно зараз українцям, ми обговорили і тарифи, і обговорили відключення частково. А тут я хочу зачепити такий людський фактор, зачепити те, як змінюється зараз наше життя. Ми на початку розмови казали з тобою про те, що зараз постійно орієнтуємося на графіки відключень і стараємось підлаштовувати своє життя. Це наша нова реальність, відверто. Тому, пане Сергію, чи дійсно українцям потрібно звикати до цих графіків відключень на довгий час, на кілька років? І якщо ми зараз влітку умовно чекаємо на світло по кілька годин на день, то чого слід очікувати взимку? Ми можемо чекати на вимкнень по 8 годин? Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні телеглядачі. На жаль, да, ситуація складна в енергетиці сьогодні. І ні для кого не секрет, вже ця інформація і від президента, і від урядовців звучить про те, що ворог фактично пошкодив або знищив 9 гігават генеруючих потужностей нашої енергосистеми. На піку минулої зими ми споживали 18 гігават. Фактично половина наших потужностей, які генерували електроенергію, вони сьогодні або пошкоджені частково, або достатньо сильно пошкоджені, або знищені повністю, скажімо так. І той графік, який ми бачили там буквально тиждень тому в Києві, він такий був надто тривалим відключення. І ті відключення, які прогнозують сьогодні експерти і влітку, і взимку, вони насправді будуть достатньо тривалими. Особливо в зимовий період часу ми маємо бути свідомими про те, що все буде залежати від температурних режимів. Чим нижча температура буде на дворі, тим більше ми будемо споживати. Відповідно, тим більше будуть обмеження, особливо ранкові і вечірні піки. І ми сьогодні не можемо давати жоден експерт, ні політик, давати якісь чіткі прогнози, тому що ми не розуміємо, як буде діяти ворог, чи будуть продовжені ракетні атаки на нашу енергетичну інфраструктуру, чи не будуть продовжені ракетні атаки. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, от таку річ. Ми зустрічаємо і на Ютубі, і в соцмережах, і в різних ЗМІ заголовки «Світла не буде 5 років», «Виключення будуть тривати ще 10 років». Як ви пояснюєте, що це за заголовки такі, і чи можливо щось будуть виключення електрики в Україні тривати 5 років? Чи це знову це накрутить? Ну, я бачив, я коли не відкрию Ютуб, там «Світла не буде 5 років». Ну, напевно, у вас якраз ваша соціальна мережа підтягує такі достатньо контроверсійні назви. Ну, я готуюся до теми енергетики, і тут мені підсовує апокаліпсис постійно. Значить, що відбувається? Дивіться, поки в Україні не буде відновлена маневрова генерація, ми будемо з вами знаходитися в ситуації дефіциту електричної енергії в пікові часи. Тобто треба розуміти, що в нас є базова генерація, це атомна генерація, яка дає постійне навантаження в мережі. Тоді, коли починається
ну, пікові періоди, тобто тоді, коли у нас або вечір, або ранок, коли всі люди включають там телевізори, включають пральні машини, автоматично різко росте споживання, і в цей момент включається маневрова генерація. Маневрова генерація у нас раніше забезпечувалася тепловими електростанціями великими, які ще побудовані були в часи Радянського Союзу, які виявилися дуже цікавими цілями для нашого ворога. Для того, щоб повністю убезпечити себе від відключень, необхідно якимось чином перекривати оцей додатковий дефіцит, який виникає в пікові навантаження, в пікові години. Частину ми можемо брати від наших партнерів у вигляді імпорту. Правда, тут є момент імпорту електричної енергії. Тут є момент, який полягає в тому, що імпорт є дорогим. Він набагато дорожче, ніж та електроенергія, що виробляється тут. І обмежені. Ми не можемо брати стільки, скільки нам потрібно. Так, і відповідні обмеження, ми не можемо перебирати на себе весь той імпорт, нам просто його не дадуть. Так що оце співвідношення, воно надзвичайно важливе. І коли ми з вами говоримо про те, як довго у нас будуть відключення, це, власне, питання, як швидко ми зможемо відновити маневрову генерацію. Президент сказав, до кінця цього року 1 гігават, і на протязі наступних найближчих 4 гігавати. Якщо ми це зробимо, я думаю, що питання таких масових відключень буде зняте. Пане Сергію, долучайтеся зараз до нас. Президент зазначив, що до кінця року 1 гігават, потім ще 4 гігавати хочуть відновити протягом кількох наступних років. Наскільки це амбітна мета? Ми розуміємо, що це доволі таки серйозна заява. Наскільки реально її досягнути, якщо нам партнери там допоможуть із турбінами, до прикладу? І чому саме об'єкти маневрової газової генерації, вони є в пріоритеті? Ну, президент якраз на конференції дійсно озвучив ці цифри. Я так розумію, що ці цифри президентові уряд готував і, посилаючись на щось або обґрунтовуючи ці цифри, насправді цифри достатньо амбітні, і дай Бог, щоб ми змогли їх реалізувати в цьому році. Якраз по газопоршневим і по газотурбінним генерації. Тому що швидко відновити теплові електростанції і гідроелектростанції не вдасться. Частково і гідроенергетики, і теплоенергетики повернуть якісь втрачені потужності. Але, на мою думку, це буде там 10-15% від загальної втраченої потужності, яку на сьогоднішній день ми там, якщо 9, умовно кажучи, гігават ми втратили, то якщо ми навіть 10 або 15% повернемо в енергосистему, саме з теплових і з гідроелектростанцій, буде добре. Якщо вдасться встановити і забезпечити ще додаткову маневрову потужності за рахунок там газотурбінного обладнання або когенераційних установок, це теж дасть плюс. На сьогоднішній день кожен прилад, який генерує електроенергію, кожна міні-електростанція, скажімо так, від дизель-генераторів до сонячних електростанцій, до energy storage, які можуть накопичувати в день, коли ми менше споживаємо і вечірні години віддавати. Кожна ця кіловат електроенергії збережений, він нам точно буде підсилювати нашу енергосистему. Але найголовніше в цій ситуації, найголовніше це те, що навіть на цій конференції багато з партнерів озвучили про те, що вони готові надавати не тільки допомогу для енергетики, а найголовніше, що вони готові забезпечити Україну додатковими протиповітряною обороною. І Сполучені Штати Америки, і Німеччина, якщо не помиляюсь, і Голландія ніби озвучувала про те, що вони теж думають про те, що додатково надати Україні протиповітряну оборону, а саме Петріоти. Тому що ми розуміємо, що вони найефективніше збивають сьогодні ворожі цілі. І для нас це пріоритет номер один. Тому що будь-яка відбудова сьогодні або гідроелектростанції, або теплових електростанцій, якщо ми не забезпечимо їм захист у вигляді саме якраз протиповітряної оборони, то всі ці і вся робота, і всі ресурси підуть на смарку. Тому якраз фокус на цьому президент робить нашим партнерам. Я сподіваюся, що партнери якнайшвидше нададуть Україні відповідну допомогу. І ми бачимо навіть по сьогоднішній ночі, що там з 25 цілей, які летіли на столицю, там 24, да, пишуть наші Збройні Сили України, що 24 цілі було збито. І шахеди, і ракети. Міксована атака була. Тому
Ми вже розуміємо, що ситуація з протиповітряної оборони трошки покращилась, трошки, але цього точно замало для того, аби убезпечити наші енергетичні об'єкти. Ми бачимо, ми сьогодні всі говоримо про електроенергію, але мало хто сьогодні зачіпає тему газопостачання. І ворог вже прицільно кілька місяців підряд б'є по Львівщині, по нашим сховищам газу, саме якраз по інфраструктурі, яка над землею, тому що підземну дійсно там достати, ну там уразити надскладно, але інфраструктуру ворог намагається знищити саме якраз наших підземних газосховищ. Тому це може бути додаткова якась проблема теж в енергетиці. Але ми маємо все ж таки оптимістично дивитися вперед. Я думаю, що про ті прогнози, які пишуть експерти там 5 або 10 років, я думаю, що Україна швидше зможе відновити все ж таки ті потужності, які втратила. Я сподіваюся, що за кілька років нам вдасться повернути до роботи ті і гідроелектростанції, і теплові електростанції, і збудувати нову генерацію для того, аби ми могли все ж таки проходити і літо, і зиму без відключень. Так, пане Сергію, посилення протиповітряної оборони, допомога наших партнерів і обладнанням, і грошима, а також робота наших енергетиків 24/7, які відновлюють все зруйноване, це дійсно запорука того, щоб дивитися з оптимізмом у майбутнє, і в це непросте літо, і, мабуть, в не менш складну зиму. Ми дякуємо вам, пане Сергію, за участь у нашому ефірі. Це був Сергій Нагорняк, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олег, я до вас із уточненням. Ми всю нашу розмову говоримо про цифру 1 гігаватт. Ось це, які маємо відновити, або які президент заявив, що Україна буде намагатися відновити. Це багато чи мало? От розкажіть, що таке 1 гігаватт? Це потужність споживання всього Києва, чи це потужність одного енергоблока АЕС? Ну, що це цифра, щоб зрозуміти, скільки це? Давайте, знаєте що, я вам відповім простіше. Я вам відповім обсягом добового імпорту, який ми беремо для того, щоб збалансувати енергетичну систему України. У нас були абсолютно критичні ситуації, коли ми по імпорту брали 8-9 гігаватт. По імпорту. Зараз менше. Але, щоб ми з вами зрозуміли, що гігаватт – це 1000 мегаватт. Ну, щоб ми зрозуміли, щоб простіше. Математично це зрозуміло, але найліпше зрозуміти на порівняннях. Так, 8-9 тисяч мегаватт ми брали з вами по імпорту. І в дійсності відновлення там 5-6 мегаватт генерації газової, вні створення газової генерації, воно не закриє всього дефіциту, тому що паралельно з цим будуть відновлюватися гідропотужності, а гідроенергетика – це якраз є маневрова енергетика. І виділені кошти на відновлення великих ТЕЦок, про них ніхто не забуває, і вони будуть відновлюватися. Я вже казав, що уряд виділив з резервного фонду на відновлення Центренерго двох генерацій. Так що отаким чином вдасться з одного боку відновити весь обсяг споживання. Тут ще треба зрозуміти один момент. Ми з вами говоримо про ситуацію в енергетиці, яка створилася на сьогоднішній момент. Але якщо ми з вами говоримо про відновлення економіки України, про залучення інвестицій, то ми маємо розуміти, що в нас кількість промислових споживачів буде зростати. Тому що ми розуміємо з вами, що зараз той рівень споживання, який досягнутий, він в тому числі спровокований зменшення споживання на сході України електрики. Давайте ми згадаємо Запорізьку атомну, яка повністю накривала собою весь той регіон. Її зараз немає в енергомережі України. Каховської ГЕС немає. Каховської, ну, Каховська ГЕС там в меншій степені. Набагато менше, але все. Так, Дніпрогесу нема. Нема. Тому ті всі речі, вони з одного боку зменшили загальне ось виробництво, але в нас і зменшилися споживачі. Тобто ми маємо розуміти, що коли почнеться відновлення України активне, коли сюди почнуть заходити інвестиції... І питання... повертатися українці, які зараз живуть за кордоном? Так, є така надія, що... На що ми сподіваємося, дійсно? Є така надія, що вони будуть повертатися, так. То питання збільшення обсягів генерації буде надзвичайно важливим. Тому абсолютно справедливим є сьогодні підняття питання про добудову і будівництво нових ядерних енергоблоків в Україні. А чому ви говорите, от коли про мобільну генерацію, то про газову?
а не про інші види, про сонячну. Це найпростіше її втілити? Ну, в даній ситуації це найпростіше. Сонячна, зелена енергетика, вона надзвичайно сильно залежить від погодних умов. Тобто має бути певний загальний обсяг кількості сонячних днів, які, до речі, і те саме з вітровою енергетикою. Тобто має бути відповідний обсяг природнього ресурсу, який буде задовільняти. До речі, подивіться, де в нас за часів довоєнних будували сонячні електростанції. На Херсонщині, в Запоріжжі. На Херсонщині, в Запоріжжі, в Криму. Там, де є достатньо велика кількість сонячних днів. Важко собі уявити, наприклад, будівництво сонячної, потужної сонячної електростанції десь під Київщиною. Ну, направду. Ну, тут просто погодні умови не будуть сприяти такої кількості виробництва. Ну, тобто, видатки вони не будуть окупляти ті доходи, які будуть створюватися. То саме з вітровою енергетикою. Тому в даній ситуації найпростіше і швидше – це, з одного боку, газова генерація, яка дає можливість децентралізувати маневрові потужності, а з другого боку – це все-таки відновлення великих ТЕЦок. Тим більше, наші партнери, наприклад, з країн Балтії, нам готові сьогодні передати законсервовані потужності теплових генерацій наподобі тих, що в нас стояли, наприклад. Це обладнання? Так, обладнання для того, щоб ми його швидко змонтували. Тільки тут ще раз повторюю, це питання протиповітряної оборони, воно надзвичайно важливе. Так, тому що це великі об'єкти і так. Вони дуже відкриті, їх легко зруйнувати. Вони вразливі для враження ворожих ракет. А як ви взагалі ставитесь до необхідності відбудови великих об'єктів генерації, таких як ТЕЦ, ТЕС, тієї ж Каховської ГЕС після перемоги? Тому що... Ні, дивіться, давайте не будемо плутати ТЕЦ і Каховську ГЕС. Каховська ГЕС – це питання дуже складне, тому що це питання безпеки, це питання тих територій, які на сьогоднішній момент вивільнилися від води, це питання водопостачання Херсонщини і полонених земель. Ну а як же? Угу. Це водосховище величезне. Ну і в кінці кінців це питання Північно-Кримського каналу, який потім тоді давайте такого я буде потрібно. Переформулюю, якщо мене поправили. Нехай буде так. Як ви ставитесь до того, чи варто відновлювати такі великі ТЕЦ, як Трипільську та Зміївську? Ну, уряд прийняв своє рішення. Гроші виділили, кошти виділені. Більше того, є обладнання. Відновлення може бути зроблене в достатньо швидкий період часу, якщо... Дивіться, ми йдемо до зими. Нам на сьогоднішній момент обов'язково треба до зими сформувати чітке розуміння того, звідки буде маневрова генерація для того, щоб забезпечити енергопостачання людей. Якщо на вулиці буде мінус 20, ми можемо поморозити людей. Це не може бути. Тому буде робитися все, в тому числі відновлення, я так розумію, великих електростанцій. Так, зрозуміли вас, тобто максимальні потужності так. І в плані відновлення. Будемо вам дякувати за цю розмову, було дуже цікаво, конструктивно. І я сподіваюся, що навіть гаряче та моментами, я сподіваюся, що найближчим часом ми також зможемо зустрітися з вами в рамках цієї студії і обговорити, так би мовити, прогрес оцієї відбудови вже певної і повернення оцього гігавата, який ми намагатимемося відбудувати до кінця року. Тому чекаємо вас і про зиму ж, коли ми говоримо, от коли ви зазначаєте про електроенергію, зимою вже важливо не електроенергія, а важливо тепло і гаряча вода в домівках. А на це йде найбільші потужності, правильно? Там світло горить, не горить, можна зарядити телефон, не зарядити, у вас з цим переживеш. Без електрики не буде працювати насос, який буде підкачувати воду, щоб забезпечити багатоповерхівку. Ну так, і в ці, до третього поверха там якось вона дійде, а решті... Тобто з 16-го всі будуть йти на третій поверх митися, як ви собі це уявляєте? Ну от така катастрофа, ми її спостерігали два тижні тому. Я не думаю, що така катастрофа буде у нас з вами зимою, я думаю, що все буде добре. Так, я теж думаю, що це більше буде питанням такого тайм-менеджменту, коли ми зможемо орієнтуватися і розуміти, в які моменти ми можемо поставити бойлер чи прання і все решта. Дякуємо вам, з нами був Олег Пензен, це експерт економічного дискусійного клубу. Вдячні за участь у нашому ефірі. Приходьте до нас іще. Дякую. Дякуємо вам. Давай далі говорити що? Про цифровізацію послуг, про певну боротьбу з бюрократією, адже відкрити власний бізнес у смартфоні під ключ стало можливим. У додатку «Дія» запущено послугу. Революційну для України, революційну, можна сказати так, послугу. Вона зветься «Є-підприємець». Про це повідомив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тепер не потрібно більше витрачати
від кількох днів до місяця, щоб обійти всі установи, а потім чекати на відповіді, наголосив посадовець. Достатньо одної заяви через Дію, щоб зареєструвати власний бізнес, надати необхідні документи чи відкрити банківський рахунок. Програма «Є-підприємець» сама запропонує набори послуг за найпопулярнішими видами малого бізнесу для кафе, салонів краси, точок продажу, IT та іншого. Далі користувач сам вибере, що йому потрібно. Сервісом можуть користуватися майбутні підприємці, а діючий бізнес отримує у ньому додаткові послуги. Детальніше про «Є-підприємець» поговоримо з Валерією Ткач, заступницею директора Директорату розвитку електронних послуг Мінцифри. Вітаємо вас! Добрий день. Отже, давайте в практичну сферу. Скільки буде потрібно витратити часу власнику бізнесу на те, щоб зареєструвати свою справу, підтягнути всі необхідні довідки, скористатися послугою «Є-підприємець» у Дії і почати працювати? Для того, щоб відкрити бізнес, буде достатньо хвилин 10, я думаю. Для цього майбутньому бізнесмену або людині, яка вже відкрила власну справу, буде достатньо зайти на портал «Дія», обрати перелік необхідних послуг, як було зазначено в сюжеті, під час відповіді на запитання «Дія» допоможе обрати ті чи інші послуги, тобто порекомендує. Наприклад, якщо особа хоче відкрити ще одну кав'ярню, їй як мінімум потрібно подати протипожежну декларацію, і вона це зможе зробити в Дії за декілька хвилин замість походів в різні державні установи з незрозумілим іноді процесом отримання тих чи інших послуг. І всі результати, які людина отримає, вони будуть в Дії, тому їй не потрібно буде потім шукати якісь результати, довідки, витяги. Вона буде мати в кабінеті на порталі «Дія» і у разі потреби зможе роздрукувати або показати тим органам, які можуть це затребувати. Тобто все, як завжди, швидко, зрозуміло, людяно. А ще от така важлива річ. Чи можна закрити бізнес через цю програму? Бо ви знаєте, от багато, ну, в Україні не так багато часу, ну, кілька днів потрібно було витратити, щоб відкрити бізнес, але щоб його закрити, потрібні були місяці. В нас працює послуга як з реєстрації ФОП. Я, користуючись моментом, хочу зазначити, що це найшвидша реєстрація бізнесу в світі. Ця послуга повністю автоматична, відбувається без участі державних службовців. Це в секунди дійсно реєстрація. Стосовно вашого питання по закриттю, в нас також працює послуга закриття ФОП, і також вона є автоматичною. Єдине, що, звісно, після закриття ФОПа, тобто ваш запис в державному реєстрі, він припиняється, статус фізичної особи-підприємця, але потім ще є декілька речей, які треба зробити в податковій, але ми також їх спростили, подачі декларації звітностей, а також, можливо, в електронній формі. А уточніть, будь ласка, або розкажіть, будь ласка, можливо, наш глядач або наші глядачі упізнають себе, хто саме ось цей бізнес або потенційний бізнес, котрий може скористуватися цією послугою, опишіть цю людину або цю групу людей ініціативних, які хочуть почати таким чином справу. В першу чергу ця послуга орієнтована якраз на малий та середній бізнес. Ми сконцентрувалися на найрозповсюдженіх типах. Це як власники кафе, салони краси, точки продажу або IT. Тому найтоповіші, ми дивилися статистику по топ-сферах, які станом на зараз українці розпочинають, тому ми зосередилися на цих, але це не є виключенням, тобто якщо навіть те, що я перелічила, не входить, все одно користувач зможе скористатися цим сервісом
підприємець і діємо підкаже, що саме йому потрібно, які дозвільні документи отримати для того, щоб розпочати або продовжити свою діяльність. Пане Валерію, пані Валерія, чи багато учасників долучилися до тестового періоду, коли ви випробовували цей продукт? І які недоліки ви виявили в процесі, що ви усунули, що допрацювали? На бета тестування в нас були залучені до 1000 підприємців. Звісно, ми слідкували за тим, як чи все зрозуміло, чи все доступно пояснено, тому що Дія концентрується на тому, щоб всі кроки були максимально доступні, і людина розуміла, що від неї хочуть. Тому ми це все протестували. В цілому не було якихось блокуючих критичних моментів, тому ми досить швидко відкрили цю послугу для усіх українців. А чи вдалося повністю на 100% все ж таки позбутися від цього бюрократичного, від тяганини бюрократичної? Адже ви зазначили про те, що все ж таки в податковій треба буде якийсь папірчик взяти, якщо я правильно вас зрозуміла. Ні, не папірчик. Стосовно закриття, я мала на увазі, що є процедура припинення як статусу особи фізичної особи підприємця, але це не позбавляє його обов'язку, так, сплатити повністю податки, подати декларацію після припинення діяльності. Але ці всі процеси, вони також оцифровані. Тому якщо особа бажає це зробити в електронній формі, вона це може зробити. І ми продовжуємо цифровізувати всі ці послуги, спрощувати їх ще більше для того, щоб кожен підприємець зміг як легко відкрити бізнес, вести його легко, без труднощів, так і припинити цю діяльність, якщо він так хоче. Я вже наостанок хочу запитатися. Ви зазначаєте і наголошуєте про українців, всі українці можуть скористатися. А іноземці? Чи йдеться про те, щоб іноземців заманювати до нас або зваблювати до нас відкривати свою маленьку справу? Ми працюємо над цим питанням, тому так. Стежте за нашим питанням. Зафіксували вашу відповідь, пані Валерія. Будемо стежити за тим, за оновленнями в Дії, як ми продовжуємо робити. Це була Валерія Ткач, заступниця директора Директорату розвитку електронних послуг Мінцифри. Дякуємо вам і також подякуємо нашим глядачам, які були з нами протягом цього ефіру. Для вас працювали Яся Лепка та Віталій Школьний.